Вітаємо вас. Триває наш інформаційно-аналітичний вечір. Для вас працюють Яся Лепка і Віталій Школьний. Ми дякуємо вам, що обрали нас цього вечора. Це абсолютно правильний вибір. І далі ми поговоримо про головні теми сьогодення, зокрема, про важливий крок, важливе рішення. Йдеться про дозвіл Сполучених Штатів та ще НСК держав бити по території РФ із західної зброї. Дозвіл США бити по російській армії із артилерійських систем «Хаймарс» є недостатнім для ураження всіх видів зброї, з якої окупанти завдають ударів по Україні. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час зустрічі з представниками іноземних ЗМІ на полях саміту «Діалог Шангрі-Ла» у Сінгапурі. Росія обстрілює цивільні об'єкти України з літаків, які базуються на аеродромах далеко від кордонів. Сили оборони не мають можливості атакувати ці литовища. Щоденно, щоночі піднімаються літаки повітряного флоту Російської Федерації і стріляють по нас ракетами, різними ракетами. Цивільній інфраструктурі суто дамби, енергетика, школи, університети. І Росія б'є постійно, абсолютно спокійно, знаючи, що Україна не б'є у відповідь. Немає відповідних систем. Немає відповідних дозволів. Більшість російських авіабаз, розташованих у європейській частині Росії, досяжні для далекобійної західної зброї, уже наданої Україні. Про це написало видання «Bild». Під ударом опиняться і російські засоби ураження, які застосовують для обстрілу території України реактивні системи залпового вогню, великокаліберні гармати та пускові позиції балістичних ракет. Отримавши дозвіл на застосування західної зброї по таких цілях, сили оборони України зможуть ефективно їх знищувати на відстані до 560 кілометрів. Це дистанція враження крилатих ракет Storm Shadow, Scalp. Пріоритетна задача для них – російські військові аеродроми, де базуються літаки, що завдають ударів керованими авіабомбами. Балістичні ракети «Атакамс» дістануть ворога на відстані понад 160 кілометрів. Випущені із тих же пускових машин ракети «Хаймарс» долетять на майже 90 кілометрів, а сучасні гаубиці калібру 155 міліметрів, такі як «Цезар» чи «Арчер», зупинять активність російських військ у прикордонній смузі. І Україна може збивати літаки в повітряному просторі Росії німецькими системами ППО «Петріот». Офіційний дозвіл Берліна це передбачає. Про це в ефірі телеканалу ARD заявив керівник робочої групи з координації допомоги Україні при Міноборони Німеччини Крістіан Фройдінг. Він також висловив сподівання, що українські військові будуть відповідальними в тому, що стосується міжнародного права. Цілком можливо, що системи «Петріот» тепер також будуть використовуватися в районі Харкова. Вони чудово підходять для боротьби з російською авіацією, яка може застосовувати керовані авіабомби. Вони можуть розгортати їх в рамках міжнародного права. Ми маємо велику впевненість, що українці не лише дотримуються цього, але й зроблять це з великою тактичною майстерністю і досягнуть успіху в цьому. До нашого ефіру зараз приєднується Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. І з ним поговоримо детальніше про те, на що же отримала Україна дозвіл. Вітаємо вас в нашому ефірі. Вітаю вас. Почнемо. Я пропоную почати із самого базового. Україна здобула, бо багато медіа писали про ці дозволи, що лише от по прикордонній Білгородської області, з якої вони насуваються на Харківську, як ви зрозуміли ось ці дозволи, котрі отримала Україна? Це уздовж усього кордону чи чимось таке обмежується? Точно цього не відомо. Я думаю, все ж таки, поки що, як повідомляли американські медіа, це такий харківський дозвіл. Тобто можна знищувати все, що знаходиться між Белгородом і Харковом. От те, що безпосередньо загрожує, наступає, те, що на землі військові об'єкти, війська, військові об'єкти, штаби, там склади зброї, і те, що летить безпосередньо в сторону Харкова, все це можна збивати у повітрі. Але не можна стріляти по тим об'єктам, які непевні військові, тобто виглядають як цивільні. Не можна бити по літакам на аеродромах. І не можна використовувати
просто ті системи, які виходять за цю тактичну зону. Не можна використовувати атаки МЕС, і все це поки що навколо Харківської області, ну так, це дозволено. Я не думаю, що якщо росіяни захочуть наступати на Суми і Харків, ми не зможемо використовувати такий самий об'єм зброї, ну, для тактичної зони. Ну, але офіційно говорили, що начебто, ну, знову ж таки, американські ЗМІ так писали, що начебто Україна попросила саме для захисту Харкова, і от саме для захисту Харкова і Харківщини і був дан такий от дозвіл. Тактичний, він зараз тактичний. Пане Олексію, але для того, щоб знищувати військові частини, скупчення військ, з'єднання у глибокому тилу, все ж таки необхідно використовувати далекобійну зброю. Поки що дозволу на використання атакамсів немає. Чому в Сполучених Штатах все ж таки обмежили використання цих ракет? Це така спроба уникнути ескалації, певний компроміс? Це певний компроміс, який випливає з міжнародного права. Для Сполучених Штатів і для партнерів те, що ми почули від Німеччини, ну, це повна репліка того, що сказали Сполучені Штати. Ну і зрештою, решта країн, те, що можуть надати дозволи, вони також от в рамках американського дозволу, такий тактичний дозвіл для Харкова. Чому там річ? Сполучені Штати і союзники дуже не хочуть, щоб Росія сприймала такі удари, як перший удар з боку саме Сполучених Штатів і країн НАТО. Тому що як коли прилітає зброя, коли вона вибухає на російській території, там їм важко розрізнити, умовно кажучи, чи це є нападом безпосередньо Сполучених Штатів, чи це Україна використовує американську зброю. Є от в воєнному праві, в тому, коли можна і як застосовувати зброю, її можна застосовувати, коли вимога самооборони є нагальною і такою, що не залишає часу на роздуми для того, щоб знищити ворога, навіть якщо це перший удар. От для таких ситуацій, коли загроза безпосередня, очевидна, і не залишає жодних роздумів, вони дають зараз зброю. Але для того, щоб бити в глибину, туди десь до Таганрогу, нам треба довести, що загроза, яка йде з Таганрогу або з дальних аеродромів, вона є нагальною, такою, що не залишає часу на роздуми і безпосередньо для України. Ну, бо тут є проблема цих лімітів. По тактичній зоні можна бити скільки завгодно, а от те, що вдаль, ще треба довести, що це становить безпосередню загрозу прямо зараз Україні і інших засобів не існує. Пане Олексію, але за моїми відчуттями, і взагалі мені здається, що питання з використанням цих саме ракет, воно не закрите ще остаточно. Адже і президент Володимир Зеленський на міжнародних майданчиках говорить про це. Це питання також підіймають і конгресмени американські. То виходить, що діалог щодо використання атакамс все ще триває? Чи можуть у Штатах все ж таки дозволити їх використання? І що для цього має відбутися? Діалог навпаки, він тільки відкрився з цим зняттям цієї заборони. Просто до сьогодні взагалі нічого ніяк нікуди за територію України не можна було використовувати. Навіть коли зараз російські війська нападали на Харківщину, вони там стомились, відійшли на кілька кілометрів за кордон, і все, вони в безпеці. Вони в безпеці, по ним не можна бити нічим. А все ж таки артилерія в основному зараз у нас партнерів, і навіть артилерію не можна було їх знищувати. Зараз ця принципова заборона знята, але встановлені ліміти такі, вони непевні дуже ліміти. Ми точно не знаємо, які вони є, і у мене власне відчуття, що їх можна розширювати так само, як швидкість на німецьких автобанах. Я просто треба це розуміти, от на німецьких автобанах немає обмеження швидкості взагалі. Там є рекомендована швидкість 130 км на годину, але середня швидкість, з якою їдуть машини, там більше 200 км на годину. Тобто тут щось дуже схоже. Є рекомендований ліміт, в рамках якого не будуть жодних питань. А те, що за цим лімітом Україна має довести, що
це нагально потрібно для оборони або для окупації. Там вже вступає от такий діалог військових, наскільки це необхідно знищувати об'єкти далі в глибину. Ви важливу річ, що про цілі і про об'єкти підняли, про неї взагалі або мало пишуть, або і мало говорять. Я правильно розумію, що можна знищувати цілі цією зброєю тільки очевидні і явні? Тобто, якщо це видно, що це танк, якщо вони його замаскують під там сарай або під якесь накриття, ну про що я говорю? От вихідними була інформація про те, що українські хаймарси вразили в Солідарі склади з російською технікою, там вона була нашпигована як оселедцями, у підбудівельний склад. Такі об'єкти заборонено на території Росії вражати, так? Чи неправильно ваші слова збагнув? В тактичній зоні, от між Харковом і Білгородом, все, що зараз використовується в тактичному бою, я думаю, там немає взагалі жодних обмежень. Обмеження тільки те, що якщо росіяни доведуть, що вражений торгівельний центр і там немає жодних військових об'єктів, це становить проблему. Все інше, те, що потрібно зараз для війни, просто сама територія, сама близькість до Харкова, вона створює оце відчуття нагальної потреби, яка не залишає часу для роздумів. Те, що далі, те, що за Білгородом, туди далі, або в бік Таганрогу, або Ростова-на-Дону, треба доводити, що це потрібно. А стосовно, тут інше питання, трошки цивільні цілі. Так, є абсолютно заборона із боку Сполучених Штатів, із боку Німеччини, вони про це сказали, міжнародне право, тобто мають бути у силі Женевські конвенції, які забороняють недискримінаційне використання зброї, коли свідомо вражається цивільна інфраструктура, яка не потрібна для ведення війни, немає прямого відношення до ведення війни. Оце критерій. Те, що немає прямого відношення до ведення війни, не повинно вражатися. До нашого ефіру зараз долучається Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Вітаємо вас в нашому ефірі. Вітаю, товариство, слава Україні, ради героям слава. Що зараз найбільше після дозволу західних партнерів бити по території Російської Федерації потрапило у зону ризику для ворога? І що їм тепер доведеться робити? Вони тепер мусять посунутися від кордону на безпечну відстань, відтягнути своє угрупування «Схід», свою техніку. Що вони зараз мають робити? Першочергово це завданий удар по мізках російського військового командування. Насправді це так. Оскільки навіть з моменту заяви про надання дозволу, а ми вже станом на сьогодні знаємо більше 12 держав, які, причому основні поставщики зброї, дали на це згоду, це означає, що зараз на весь перебіг дій російських військ на тактично-оперативному і стратегічному рівні на конкретних напрямках росіяни змушені змінювати і адаптовувати під ту ситуацію, яка з'явилася. Тобто вони зараз мусять як і розосереджувати свої війська, думати, як їх розосередити, як перевести в глибину свої склади і навіть місця скупчення військ, але не порушити, причому цілісність взаємодії з передовими підрозділами. Це і зміна логістики, це і насиченість логістики буде теж серйоз росіянами змінюватись. Ну і, напевне, те, що найосновніше для нас, найприємніше, це те, що все-таки вони будуть змушені пересувати аеродроми, які знаходяться там в межах 300 кілометрів від лінії кордону, чи від лінії фронту навіть, так, будуть вимушені перекидати вглуб, а це, ми розуміємо, далеко не так просто. Тим паче, що це не просто авіація, це і персонал має переміщатися, це мають і додаткові сили і засоби для того, щоб їх захищати, навіть ті ж самі арсенали, які знаходяться на аеродромах. Я вже не кажу про сам психологічний ефект для російського війська, командування, той сам факт того, що
проти них може бути застосована серйозна високоточна зброя, від якої вони зазнають серйозних втрат на окупованих територіях України. І радіус самого ураження, радіус загроз для них значно збільшився. Звичайно, що ми з вами і бачили і перші реакції їхніх там погроз і Путіна. Але знову ж, Путін дуже цікаво, що відмітив. Та? Він ні до чого кращого не додумався, як почав заявляти, що буде завдавати ударів по країнах НАТО, де є велике скупчення цивільного населення. Тобто він абсолютно, як політик такого рівня, мав би розуміти, що тільки такі його слова і заявки ще більше будуть гуртувати європейців і ще більше будуть насторожувати по відношенню до Росії в плані мілітаризації їхніх країн і зняття отаких бар'єрів, бо далі, ніж погрози, як бачимо, Росія реально піти не зможе. Тому що весь ресурс, всю номенклатуру зброї, техніки, яку вони могли застосовувати, вони застосовують, ну там за винятком, напевно, зброї стримування ядерного, там якогось номенклатурного значення, а решту, ми з вами навіть і спостерігали і елементи застосування хімічної зброї російськими військами. Тобто ми розуміємо, що якісь реальні чи якісь масовану реакцію на те, що може зараз відбуватись на лінії фронту після надання дозволу Україні застосовувати зброю по ворожих цілях, а тут варто теж акцентувати на тому, що дійсно дозвіл є, він хоч і зняття обмеження на ураження об'єктів, військових об'єктів в глибині в Росії, є заборона все одно на ураження об'єктів цивільної інфраструктури, і це важливо розрізняти і розуміти, щоб в майбутньому росіяни не вчиняли якісь внутрішні диверсії і не намагалися там, зібравши якусь частину елементів зброї чи засобів ураження, які задіяні були проти військових об'єктів, для того, щоб могли там переносити на цивільні, які вони самі пошкодили. Тому про це теж варто постійно наголошувати, що насправді українські збройні сили і в такому плані щодо застосування проти об'єктів інфраструктури, які там можуть навіть подвійне використання бути, не можна застосовувати. Це має сугубо бути чітко військові цілі, тобто це склади, арсенали, техніка і скупчення ворожих сил. Пане Іван, чи можемо ми говорити зараз про те, що є конкретні цілі, котрі вражені? Чому я так кажу? Через те, що вихідне ми не з західних ЗМІ і європейських, і американських написали про те, що українські хаймарси вже відпрацювали по цілям у Білгородській області. Я от завітав у ворожі російські телеграм-канали, і там виписують, що ледь не українські війська в тій же Білгородській області поцілили в ОТРК «Іскандер». Ще одні теж російські канали пишуть, що в Курській області поцілили по якійсь колонії. Чи знаєте ви такі конкретні приклади? Чи можете щось підтвердити або спростувати? Навіть якщо розглядати відео у Курській області, там видно, що там застосовані дрони. І Курська область, чим важливо, що знищена така колона, що це в район Сумщини. Насправді це показник того, що від реальної оцінки загроз російських військ на Сумщині ще й знищуються військові колони. Це позитивно, але знову ж це більше там видно, що застосовувалися дрони. Також по великому рахунку для громадян України, для цивільного населення, чи це вражено було західною зброєю чи українською, нам важливіший результат. А що пишуть росіяни? Ну, вони багато чого пишуть, ну і ще більше будуть писати. Сам факт того, що заявки про надання дозволу застосовувати зброю, це те, що я кажу, воно вже вразило російські мізки. Тобто пішов резонанс, пішли страхи, пішли обговорення. І насправді дуже важко буде визначити, де є реальність, де вимисел. І тут вже варто буде найбільше, напевно, опиратися на офіційні джерела, які будуть надавати наші відповідні органи, що Збройних сил, що уповноважені представники від уряду, які можуть заявляти і акцентувати, де була застосована, чи взагалі не будуть про це розказувати, як була застосована. Тому що застосування будь-якої зброї, чи її масовість,
противником завжди вивчається, завжди аналізується, і дуже часто це відбувається з відкритих джерел. Тому тут краще все-таки, напевне, як-то поспішати повільно. О, я скажу так, правильно. Тобто, все-таки, вже якщо буде оцінювати кількість об'єми уражених ворожих об'єктів, ми можемо оцінювати, що така масованість, принаймні знати, що масовість ураження ворожих об'єктів пов'язана з тим-то, нехай не напряму, але в дотичності. Тому приємно, що вони вражаються, приємно, що знищуються. Ну, знову ж, переміщення цих колон. Це можливий той варіант, що ми з вами починали говорити спочатку. Можливо, це якраз запущений процес розосередження військових складів, особового складу, техніки. А те, що вони підставились, ну побільше би так. Це теж позитив. І це нагадує ще історію. Пам'ятаєте, як влітку 2022 року Україна отримала ті самі «Хаймарси», і всіх російських ЗМІ, російських повідомленнях ледь не кожна куля називалася у них вистрілом із «Хаймарса» і враженням із того самого комплексу РСЗВ. Я вам дякую, пане Іван, за участь в нашому ефірі. З нами був Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Пане Олексію, а я до вас про те, як відреагували в Росії, що сказав про це російський диктатор Володимир Путін, адже він пригрозив, мовляв, розширити цю санітарну зону у випадку, якщо західна зброя далекобійна потрапить на територію Російської Федерації. Він сказав про те, що отак погрозливо нагадав, що країни НАТО в Європі повинні пам'ятати про те, що це держави з невеликими територіями і щільним населенням. Коротше кажучи, прозвучали чергові ядерні погрози, і зазвичай ми на рівні погроз тільки і це і чуємо. Як Путін може відповісти на перетин чергової червоної лінії, про яку так кричали у Москві, чи все залишиться на рівні тих же погроз, як було раніше? Ну, у Росії є широкий арсенал неядерних засобів посилення, таких менш коштовних, ніж війна. Тому що зараз їм дійсно, я думаю, у військовому відношенні важко щось буде придумати. Вони мусять адаптуватись до цієї нової ситуації, у тому числі з урахуванням того, що зони дії зброї можуть бути розширені навіть на ті аеродроми, на яких зараз нам заборонено знищувати російську авіацію. Хоча вона загрожує, але не так прямо. Коли злетіла, вже можна, а коли сидить на аеродромах, не можна. Вони мають це враховувати, все це адаптуватись. А от те, що напевно Росія вже робить, і вона вже посилює на інших фронтах гібридної війни, ну, звичайний арсенал. Інформаційні операції, саботаж. В Європі зараз дуже багато таких саботажів інфраструктури, незрозуміло ким, але багато випадків. Тероризм, який ще повністю не проявлений, але Росія показувала, що вона застосовує такі інструменти. Ну і різні такі заходи, як, наприклад, мігранти з Азії, які намагаються через російські і білоруські кордони потрапити в Європу. Все це вже проявляється, я думаю, буде проявлятись сильно, але поки що, я думаю, Росія буде адаптуватись і думати, як їй реагувати на власне військову зміну військової ситуації на власній території. Ну, звичайно, я думаю, Путін знову почне лягати ядерною зброєю, але вже на новому етапі. Він не як раніше, взагалі може бути ядерна війна, він буде лякати тим, що начебто Росія краще готова до ядерної війни, ніж Захід і Україна, що вони вже там, в них є і бомбосховище, і взагалі вони не відчувають болю. Я думаю, от це буде посилюватись, але поки що це інформаційна війна, це ще нереальна. Поки що Росія обороняється і відступає, вона змінює свою конфігурацію своїх сил. Тут Росія задекларувала те, що зветься іронія долі,
наступ на Харківщину, як створення цієї санітарної або буферної зони. А зараз ми розмовляємо про створення санітарної зони вже на території самої Росії. Ось це прикордоння 40 кілометрів, з котрого ми почали. Це є та сама санітарна зона між Білгородом і Харковом і територією України. Ще така річ. Багато українських оглядачів, ось цей шквал новин про дозволи західних країн застосовувати українським військом зброю на території Росії, називають початком зламу у війні. Чи згодні ви із цим твердженням? І що потрібно, щоб ця подія справді стала зламом у війні? Злам у війні, він відбудеться, коли Росія буде втрачати постійно більше, ніж відновлює, і боєприпасів, і людей. Тобто, коли вона буде втрачати на фронті більше, от, ну, скажімо, там 1000-1500 кожного дня вони набирають, і там 1000-1500 вони втрачають. Якщо вони будуть втрачати 3000, і снарядів значно більше будуть витрачати, ніж зараз виробляють, це буде означати злам у війні. Ситуацію, коли ситуація для Росії тільки погіршується, їм треба буде шукати компромісів, принаймні. Зараз цей дозвіл, він створює для цього можливість, для того, щоб перемолоти російські війська, які вони накопичили у тактичній зоні навколо українських кордонів, створити таку ситуацію, щоб вони відчули, що насправді вони втрачають значно більше, ніж виробляють. Тобто у цьому сенсі це один з факторів, який зможе означати злам у війні. Хоча сам по собі дозвіл, як він є, такий харківський дозвіл, це дуже важливо, але само по собі це ще не злам у війні. Мають бути ще й інші фактори. Більшість європейських країн Європейського Союзу дозволили Україні застосовувати свою зброю на території Росії. Однак є два категоричних противники – Італія і Бельгія. От вони ледь не щодня, представники і їхнього Міністерства оборони, і Міністерства закордонних справ, так заявляють. Як ви пояснюєте, чому ці дві країни настільки проти? Ну, для них це, можливо, вони найбільше відчувають цю загрозу, те, що вони називають ескалацією. Ну, зрештою, зброя потрібна на території України. Робота по тимчасово окупованій території зброєю Італії і Бельгії, вона не заборонена. Бельгійці сказали, що ті F-16, які вони надають тільки для визнаної території України. Італіянці, ну, в них є гармати, тут дійсно це трошки суттєво, що їхні гармати не можна використовувати по російській території, ну, але все ж таки можна використовувати по цілям російським на тимчасово окупованій території. Я думаю, це просто не все відразу, от я б так би це назвав, не все відразу. Там можна працювати, це не означає, що абсолютно жорстко заборонено ніколи і нікуди, і ні в якому разі. Я думаю, через певний час можна повернутися до цього питання. Пане Олексію, але цікаво, як це працюватиме на практиці, адже деякі країни вони дозволили використовувати свою зброю, деякі вони утрималися від такого рішення. Ось, наприклад, Данія дозволила використовувати свої винищувачі F-16 по території Російської Федерації, а от згадана вже Бельгія, вона навпаки заборонила використовувати винищувачі. Чому позиція партнерів різниця? Ну, ми частково вже обговорили. А як це буде працювати? Тобто, так, окей, це там бельгійські F-16, ми їх використовуємо тільки по території тимчасово окупованій. Так, а це там з Данії. Будемо тоді їх на бойові виліти відправляти, які можуть завдавати ударів по Росії. Так це працює? Ну, зараз про це дуже важко говорити, тому що бельгійські винищувачі, вони будуть там через рік, через два. Там плани до 28-го року. Ну, щось таке, я, можливо, помиляюся. Ні, все правильно, до 28-го року, так. Так, а те, що ми отримуємо від Нідерландів і Данії, це цього року, літо і восени. Ці якраз літаки, вони будуть інтегровані з системами Патріот, вони в спільному радарному просторі будуть бачити ситуацію і далі використовувати або ракети, або винищувачі. Я думаю, тут проблем не буде. Що буде, коли ми отримаємо бельгійську авіацію? Ну,
Ну, не виключено, що вони будуть в іншій конфігурації, не в конфігурації протиповітряної оборони, а, наприклад, для завдання ударів по російським військам на землі, на тимчасово окупованій території. Але ж ми не знаємо, що буде через рік, і, можливо, взагалі там питання буде не актуальне, тому що ми звільнимо всю свою територію. А от те, що стосується артилерії, я не можу сказати. Я думаю, тут просто треба звертати увагу на те, що найбільш масові зразки, які у нас є, а це Сполучені Штати і Німеччина, вони давали найбільше артилерії, там спільний дозвіл, що можна бити по тактичній території, на тактичну глибину від кордону, тобто там немає проблем. Ну, не буде, скажімо, сотні італійських систем порівняно з тисячами американських і німецьких. Дякуємо вам, пане Олексію, за вашу аналітику і за ваші відповіді. Це був Олексій Єжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Разом із ним обговорили у нашому ефірі дозвіл бити по території РФ західною зброєю. І продовжимо. Про цю тему поговоримо також із Кирилом Сазоновим, військовим Збройних сил України, добровольцем спецпідрозділу «Хрім», а також політологом. Вітаємо вас у нашій студії, в нашому ефірі. Вітаю, радий вас бачити, доброго. Взаємо. Розкажіть, будь ласка, що у війську кажуть, чи бачили вже застосування західної техніки по російським військовим об'єктам на території Росії? От я декілька хвилин тому теж запитувався у фахівців, ніхто не хоче зізнатися і підтвердити інформацію західних ЗМІ про те, що там і тактичний ракетний комплекс поцілили, і хаймарси по скупченню попали. Чи знаєте ви таке і можете що підтвердити? Ну, вам насправді на це конкретну відповідь можуть дати люди, які мають такі повноваження. Це прес-служба стратегічного угрупування чи генштаб. Таке. А у нас тут на Часів Ярі, ну, ми б'ємо досить вільно і до цього часу били досить вільно по ворогу, тому що наші цілі взагалі знаходяться на окупованій території України, на окупованій території Донецької та Луганської області. Тому і літаки, які кидають на нас каби, робляться десь над Донецьком, над Донеччиною. І ракети летять теж звідти. Тому ми як працювали, так і працюємо. Тут на Часів Ярі нічого не змінилося. Але я бачив фото, відео, як били по колонах, як били по ворожій техніці. Насправді це дуже-дуже важливо. Я переконаний, що наші хлопці, які відповідають за це, за цю зброю саме на Харківському напрямку, вже тільки чекали дозволу, і розвідка працювала, вже є дозвіл, все, є ціль, 5 хвилин пішли працювати. Це дуже важливо, тому що коли ворог може безкарно концентрувати свої війська біля кордону і заходити до нас, це дуже погано. Він дуже вразливий саме під час концентрації. Перед виходом це така година, 2 години, 3 години, найвразливіша ворожа техніка і особовий склад. І якщо б ми мали можливість, зброю та дозвіл завдати удару по концентрації ворога перед тим, як він пішов на Харківщину, не було б ані Вовчанська, ані нічого подобного. Це б знесли ще там. Нікому було б заходити. Зараз, на жаль, з запізненням це працює. Це дуже важливий момент. Але так, це стосується не тільки Харківщини, це стосується Сумщини, щоб там не було повторення такого. Це стосується Чернігівщини, де вони можуть сконцентруватися. Бо зараз ми бачимо, йдуть на високому рівні перемовини, торги, і Росія намагається показати, диктувати якісь умови і казати, що якщо їх не будуть слухати, якщо Україна не буде прогибатися під їх бажання, то вони все зроблять ще жорсткішим. Та що вони можуть зробити? Бити по об'єктах енергетиці, інфраструктури, як вони били, і відкривати нові ділянки фронту. В них немає сил для такого наступу масованого на двох ділянках. Це правда, і ми це бачимо, що вони розказують всім, що в них безкінечний ресурс особового складу, що вони можуть мобілізувати декілька мільйонів. Це, мені здається, маячня, тому що ми бачимо, вони перекидають сюди на Донеччину з Тихоокеанського 2000 особового складу. Ті, хто мали їхати до Сирії, їдуть сюди, тобто в них не вистачає ніким замінити. На Харківщину кидають так званий африканський корпус, хто мав їхати, летіти до Африки росіяни. Військові, вони кидають їх на Харківщину, бо не вистачає людей. Тобто масованого наступу вони зробити десь ще не можуть. А як ви думаєте, такі рейди, заходи на нашу територію, це можливо. І так вони це можуть робити. І нищити їх ще перед кордоном, це дуже-дуже важливо.
У контексті цих подій, надання українському війську дозволів, як ви думаєте, коли буде помітно зміна моделі поведінки російського війська і російського генералітету, коли вони змінять свій підхід і будуть боятися, чи як сказати, ось цього всього? Ну, як показує практика, тут прогнозувати важко, але як показує практика, росіяни навчаються. Вони навчаються на досвіді, на поганому, але не швидко. Тобто спочатку будуть втрати. Вони дуже довго звикали до хаймерсів. Вони продовжували концентрувати особовий склад то у Макіївці в ліцеї, то у Інаківі, що було менш голосним, але там більше 100 загиблих у них було. І прилетіло хаймарське якось теж. Якесь переформатоване ПТУ. Тобто вони навчаються, але не швидко. Тобто будуть помилки, як колону цю розібрали днями у Курській області. Вони будуть пересуватися на своїй території досить вільно. Як вони зараз на Луганщині, там мікрорайон Юбілейний, колишня школа міліції, там в них і штаб, і ремонтні майстри. І теж ми з 14-го року туди не діставали нічим. Вони туди відводили техніку на ремонт, повертали її на фронт. А зараз вони знову повертають туди, але туди вже достають наші ракети, туди двічі прилітало. Вони так і не навчились. Ну, ті, що там були, на останнім разом там в штабі якесь міг таке совіщання було. Вони там зібрались, ну до них вже не дійде, бо їх там накрили ракетами. Навчаться, але поступово. Бо вони по території України б'ють де захочуть. Китай, Північна Корея, Іран не виставляють їм ніяких умов. А коли умови є у нас, то якби Усік вийшов проти Ф'юрі, ну йому заборонили бити по голові. Або заборонили бити правою рукою. Ну, це вже дуже важко так. Так, ви праві. От коли йдеться про червоні лінії, Ясю, то червоні лінії – це не російські червоні лінії. Це червоні лінії, котрі виставляють Україні, за які Україна не повинна переходити. Чомусь так? Але поступово ми бачимо, що вони зникають, і будемо сподіватися, що цей процес уже запущено, і далі буде тільки краще. Пане Кириле, до вас питання буде як до політолога. Чому ці надважливі рішення з приводу того, щоб надавати певні види озброєння, я маю на увазі від наших західних партнерів, чи дозволяти все ж таки хоча б по території прикордоння бити з західної зброї, чому ці рішення вони ухвалюються із постійним запізненням, із постійним гепом, тому що партнери, вони готові діяти. Коли ситуація вже стає критичною, але не готові до якихось превентивних заходів, як ви вважаєте? Я вас не чую. Давайте спробуємо зараз перевірити зв'язок. Чи чуєте ви нас, пане Кириле? Ні, здається, зараз ми маємо деякі нюанси зі звуком. Віталію, а в тебе не складається враження, що це постійне запізнення, воно створює величезні труднощі для української армії, тому що звільняти потім території, які ми втрачаємо через це запізнення, їх набагато важче повертати, ніж зберегти. І людей не повернути. Ще, знаєш, на початку травня президент Зеленський заявляв про те, що кожне рішення із виділення Україні тієї чи іншої допомоги або з певними дозволами на застосування запізнює це рівно на один рік. От ми можемо постежити за подіями, котрі відбуваються. Ну і справді так, запізнення на один рік, ті ж хаймарси, ну трохи менше, ніж один рік. Вони через 8 місяців прибули після початку, або через 7 місяців після початку повномасштабного вторгнення. Винищувачі чекаємо, це вже рішення, яке ми сподіваємось, ну точно маємо до кінця року частину якусь побачити, але всі говорять на перспективу і про літо. Тому тут залишається нам тільки стежити і розуміти, що певний механізм уже запущений, і так само наші американські партнери, згадуючи затримку своєї допомоги, пакета допомоги. Ну, ти ж далекобійні ракети «Атакамс», згадай, про них йшлося після підриву Кавховської ГЕС. А тільки ось нещодавно їх здобули. Ну, про ті ж літаки, так, ще рік тому варто було би виділити Україні, оскільки вони літають, ці F-16, поки тільки в інформаційному просторі. Ну, в будь-якому разі нам залишається лише дякувати все одно всьому демократичному світу, який Україні допомагає бити ворога і боротися із російськими загарбниками, тому що допомога наших західних партнерів і фінансова, і військова, вона надзвичайно важлива для наших Збройних сил України і для наших захисників, які і щодня боронять наші життя. Із Кирилом Сазоновим так і не відновили ми зв'язок. І ще була важлива річ –
виділив собі на своєму папірці з цитатами про позицію проти. Ватикан сказав, що такий дозвіл може спричинити неконтрольовану ескалацію. Що ж таке це неконтрольована ескалація? Ну, почуємо. Питання насправді залишається відкритим, повернеться до нас Кирило Сазанов, тому що складно взагалі говорити про те, що західні партнери уявляють собі, коли вони говорять про ескалацію, якщо вони говорять про якісь тактичні ядерні навчання чи застосування тактичної ядерної зброї, чи напад на одну з країн НАТО, чи вони говорять про масовані чергові удари по Україні, яких по факту, ну, вони все одно відбуваються, тому це назвати ескалацією навіть складно. Так чи інакше, ми з тобою будемо стежити за тим, як нам продовжують допомагати, а як наші захисники продовжують нас боронити. А тим часом я пропоную перейти до ще однієї важливої теми нашого ефіру, тому що загарбники хочуть вивезти з тимчасово окупованих територій до Росії десятки тисяч українських дітей, повідомляє Інститут вивчення війни. Окупанти навіть вже розробили спеціальну програму, за якою хочуть 40 тисяч українських дітей відправити в російські літні табори і навчати військово-інженерній справі з в'язку та експлуатації безпілотників. Відомо, що українські діти, які були депортовані до Росії на такі канікули чи літні табори в лапках, стикаються з програмами русифікації, спрямованими на ізоляцію від своїх українських родин. І про те, як цьому протистояти, ми поговоримо далі із нашим гостем ефіру. Це Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки, просто зараз до нас долучається. Пане Олександре, вітаємо вас. Вітаю, доброго дня. Отже, Росія влітку готується активізувати депортацію українських дітей на так звані оздоровчі табори. Для цього окупанти маніпулюють взагалі темою дитячого оздоровлення в літніх таборах. Як ця програма «Корисні канікули» вона сприяє викраденню депортації українських дітей з тимчасово окупованих територій? І так само тому, що їх там піддають у цьому мілітаристському вихованню і взагалі насаджують їм ненависть до України? Нагадаю, що такі процеси почалися і у 2022-му, продовжувалися в минулому 2023 році. Тоді українських дітей, зокрема, вивозили, наприклад, до Білорусі, до різних так званих оздоровчих таборів на території Російської Федерації. І це мало наслідком неповернення в окремих випадках таких дітей, коли батьки не могли, наприклад, пам'ятаємо, у 2022 році територія, частина була відвойована, і окупанти були змушені залишити і Сумську, і Запорізьку, і Харківську області, відповідно, Херсонську частину. З цих територій тоді складно було б дуже отримати дітей з тих так званих таборів назад, і це створювало проблему. Тому зараз ми не знаємо, яким буде закінчення цього року і навіть цього літа. І, відповідно, Росія намагається витягнути цих дітей. Ви назвали цифру 40 тисяч загалом, яких планують вивезти на територію для так званого оздоровлення Російської Федерації. За даними цього ж дослідження, так само лише з Луганської області планується вивезення приблизно 12 тисяч дітей. Відповідно, це вказує на таку програму послідовної підготовки цього покоління у дусі виховання російських патріотів, так званих мілітаристів, імперіалістів, як ми завгодно можемо визначати це. Але насправді це деукраїнізація і примусова русифікація, навернення в іншу ідентичність, що є, ну, власне, підтвердженням цієї політики стирання української ідентичності. Нагадаю, що навіть викладання українськими на українських програмах на тих територіях, де воно вже було впродовж десятиліть, воно змінюється, все переводиться під російські програми. І от оці літні табори, вони ще є такою, знаєте, ну, скажімо, вершиною відшліфовування цієї російської піраміди, скажімо, переведення в російську
ідентичність і оцей військово-патріотичного виховання. І це складно ще й в тому плані, що батьки, як правило, втрачають контроль над можливістю впливати на дітей, тому що вони їдуть одні, без дітей. І нагадаю, що в 2022-2023 застосовувалась політика кнута і пряника по відношенню до батьків, які дехто був переконаний, що треба відправити дітей, тому що було безпечніше не мати їх поблизу лінії, де велись бойові дії, в населених пунктах, де могло бути зруйноване житло і навіть зазнати ушкодження могли фізично діти, то батьки намагалися відправити дітей в будь-яке безпечне місце. І таким безпечним місцем пропонували росіяни якісь там літні табори. А когось і примушували. Було таких багато випадків, коли батьків просто змушували підписати дозвіл на це вивезення дітей. І це теж є така практика. Тобто це, на жаль, присутні на цих непідконтрольних Україні окупованих тимчасово територіях, де відбуваються такі процеси русифікації, знищення українських дітей, українського населення, яке виростало в відповідно українському соціумі впродовж цих десятиріч існування незалежної України. А які ви бачите способи цьому завадити? От, зокрема, українські урядовці говорять, що у процесі, в питанні депортації українських дітей не спрацював жодний механізм міжнародний. Тобто, що Росія все на світі ігнорує. Чи знаєте ви якісь шляхи, як цьому завадити? Дивіться, якщо не спрацювали всі міжнародні механізми, то ми з вами тут в прямому ефірі, мабуть, за 2 хвилини не знайдемо якогось ефективного способу вирішити це питання. На жаль. Тобто всі спроби на міждержавному рівні знайти державу-покровительку, яка могла би виступити потужним гравцем в цьому питанні. І саме основне, ця держава мала б справляти вплив на Російську Федерацію з примусу її дотримуватися вимог міжнародного гуманітарного права. Я зараз хочу дещо зазначити, що було декілька все ж таки успішних кейсів з повернення українських дітей із Російської Федерації з тимчасово окупованих територій, де допомагали держави, де допомагав Катар, Об'єднані Арабські Емірати. Це не зовсім декілька було. От уповноважена президента з прав дитини заявила, що від початку повномасштабного вторгнення вдалося повернути 400 дітей. Але тут є примітка лише 400 дітей. Так. Це велика робота, величезна, але лише. Більшість із цих дітей, до речі, були повернуті завдяки ось українським неурядовим організаціям і за підтримки, звичайно, міжнародних неурядових організацій і окремих держав, таких, як ви зазначили, Катар, Ватикан, Саудівська Аравія. Вони долучалися до окремих, скажімо, таких ситуацій, там, де потрібно було. Але вони не виступають оцією державою-покровителькою, яка би, перше, мала повну інформацію про місця, де перебувають українські діти, умови, в яких вони перебувають, щодо батьків, опікунів, які мають піклуватися про цих дітей на українських територіях і про можливості їх повернення в Україну. Тому що, в принципі, Росія мала би поставити питання про те, що вона готова повернути цих дітей і вказати, яку кількість і звідки ці діти мали б бути перевезені. Тоді вже б шукали всі можливості, ресурси для того, щоб це зробити. Але Росія натомість просто приховує цю інформацію і фактично розмиває інформацію щодо місць переміщення дітей, де вони перебувають, в яких вони умовах знаходяться, намагаючись їх русифікувати і перевести в російську ідентичність. І от на сьогоднішній день ви зазначили ту кількість, яка була повернута там, де були використані всі, ну, юридичні, в тому числі, можливості, тому що були встановлені
зв'язки або з опікунами, або з родичами, які мали право на вивезення цих дітей. Це справді досить складний процес, і більшість із цих випадків вони стосувалися якраз 2022 року і частково 2023 року. Зараз цей процес майже припинився, і він дуже сповільнився. Тобто дуже складно і знаходити, і відповідно забезпечувати перевезення цих дітей, тому що всі ті випадки, які були, скажімо, заявлені як можливі, вони вже були реалізовані в більшості своїй. Пане Олександр, про механізми повернення пропоную до цього знову ж вдатися. 15 червня відбудеться у Швейцарії глобальний саміт миру, організований Україною, і понад 100 країн буде. Будуть розглядати три питання. Зокрема, от третє питання – це повернення, обмін військовополонених і повернення депортованих українських дітей. Як ви оцінюєте значення винесення цього питання повернення депортованих дітей на і перенесення його в практичну площину? Чи стане Україна повертати більше дітей, і Росія буде схильна віддавати більше наших дітей додому? Якщо не буде випрацьовано ось якогось дієвого механізму впливу на Російську Федерацію, ситуація залишиться такою, як вона є на сьогоднішній день, на жаль. Тобто тут єдиний фактор, який має бути врахований і задіяний, це, скажімо, примус або примусова мотивація Росії до процедури повернення українських дітей. Все, оце коротко. Якщо це буде, скажімо, ну от уявімо собі, що це може бути Китай, який відмовився їхати, або якась інша держава, яка має вплив на Російську Федерацію, відповідно, якщо б вона заявила, що вона бере на себе, скажімо, місію або держави-покровительки, або вона може це питання забезпечити як таке, що може бути розглянуте і хоча б почати його виконувати, реалізувати, це було би найкращим варіантом, але цього немає на сьогоднішній день. І ми знаємо, що є велика коаліція, там понад 40 держав, які об'єдналися, які ось до них доєдналася Аргентина в ось на цьому на минулому тижні лише. Але це все політичні адвокаційні процеси, які насправді не справляють реального впливу ось на кількість, яку ви зазначали, повернутих дітей. Насправді потрібна системна робота, і якщо йдеться про тисячі осіб, які мають бути відповідно встановлені щодо місця перебування, щодо можливості їх повернення, щодо пошуку родичів, відповідно, це все має відбутися на системному рівні, чого немає на сьогоднішній день. Пане Олександре, насильницьке переміщення дітей з однієї етнічної групи в іншу – це визнаний акт геноциду. Володимир Путін уже отримав свій ордер у Міжнародному кримінальному суді за злочини проти дітей з України. Але чи чекає покарання, можливо, також ордер, чи щось на кшталт цього, чи якісь процеси у міжнародних судах на тих функціонерів? Не тільки про Львову Білову тут йдеться, тому що вона вже також має цей ордер, а тих функціонерів, які сприяють оцьому вивезенню дітей, в тому числі там в літні табори, а також усиновленню українських дітей незаконному, а також, власне, тих людей, які всиновлюють цих дітей, розуміючи, що вони просто викрадені з українських своїх рідних родин. Яке покарання чекає на них і що про це нам каже міжнародне право? На сьогоднішній день у нас є, по-перше, Міжнародний кримінальний суд, який вже, як ви зазначили, 17 березня минулого 2023 року ухвалив ці ордери на арешт Марії Львовій Біловій і Володимиру Путіну. І доповнювати цей перелік відповідно іншими посадовими навіть особами, я думаю, що в Міжнародному кримінальному суді не будуть. Тому це прерогатива національних правоохоронних органів України, зокрема Офісу Генерального прокурора, Національної поліції, Служби безпеки України, знаходити випадки чинення тих дій, які можуть бути кваліфіковані як злочин і пов'язані, зокрема, з викраденням українських дітей або з відповідним, можливо, примусовим переведенням в російську ідентичність, зокрема, через якісь дії, ну, наприклад, те ж саме примусове всиновлення і такі інші дії.
І відповідно з відповідним розслідуванням, з встановленням конкретних або підозрюваних, або вже обвинувачуваних, і відповідно проведення цих процесів на національному рівні. І багато в чому ця ефективність буде визначатися передовсім результатом закінчення війни, тому що зараз ми розуміємо, що навіть оці ордери на арешт Львові Білові, Володимиру Путіну, вони зависли і вони свою ефективність зможуть показати тоді, коли ці особи з'являться в Гаазі, тому що in absentia за відсутності цих осіб процедура не може далі бути, скажімо, здійснена. Але ж їх можуть заарештувати в одній із країн, затримати, точніше, в одній із тих країн, які ратифікували Римський статут, так? Абсолютно правильно. Це є підстава для того, щоб вони були затримані, якщо вони опиняться на території однієї з держав, які є сторонами Римського статуту, і відповідно були припроваджені до Гааги. І нагадаю, що навіть поїздка Володимира Путіна до Південно-Африканської Республіки була скасована через побоювання відповідно виконання цього ордеру на арешт, хоч там стояли питання про те, буде він виконаний, не буде він виконаний, але навіть оце підваження цього питання вже воно обмежує, воно вже ставить поза межею, скажімо так, нейтрального або нормального політичного діяча оцих осіб, щодо яких ухвалені ордери на арешт. Тому це вже працює в цьому питанні, але зараз це більше іміджеве питання, це більше означення політичного статусу, тобто це така чорна мітка певна на політичному статусі особи, але в плані проведення належних, скажімо, процесуальних дій в межах процесу розслідування відповідно до стандартів Міжнародного кримінального суду, на жаль, ми повинні чекати зміни ситуації і відповідно появи цих осіб на лаві підсудних. Дякуємо вам, пане Олександре, що допомагали нам розбиратися із цією складною темою. З нами був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Хельсінської спілки з прав людини. Дякуємо вам. Повертаємося до безпосередньо бойових дій та українського війська, і, зокрема, його забезпечення. Володимир Зеленський підписав безпекову угоду зі Швецією. Вона стала однією із найпотужніших з усіх угод. Скандинавська країна зобов'язується надати війську допомогу на суму близько 6,5 мільярдів євро протягом 3 років. Йдеться про бронетехніку, безпілотники, перспективу передачі винищувачів «Гріпен». І, що важливо, Швеція дає артилерійські системи «Арчер» та артилерійські снаряди. Це далеко не перші снаряди, які передає ця країна. До останнього шведського пакету наприкінці травня увійшли боєприпаси калібру 155 мм, ті, яких Україна найбільше потребує на фронті. А наприкінці травня Україна отримала ще 2 пакети військової допомоги від США та Німеччини. Американський пакет вартістю 275 мільйонів доларів включає боєприпаси для «Хаймарс», снаряди, міни, важкі протитанкові керовані ракети «ТОВ», «Джавеліни», високоточні авіаційні боєприпаси, стрілецьку зброю та обладнання. Німеччина передала ще одну систему протиповітряної оборони «Айріс-Ті», а також 10 танків «Леопард-1», 20 кулеметів для бронетехніки, 8500 снарядів калібру 155 мм, більше півсотні розвідувальних дронів, містоукладальний танк та іншу техніку. Про арсенали поговоримо детальніше далі в ефірі. До нас приєднується Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Пане Олександр, вітаємо вас в нашому ефірі. Вітаю. Ми тут озвучили цілу вервечку того, що поставлять нам західні партнери. А ще буквально місяць тому запаси українського війська і українські арсенали оцінювали як критичні або заявляли про те, що сутужно. Чи виправляється ситуація зараз із цим? Яким чином вона виправляється? І що потрібно для того, щоб ми вже не піднімали тему критичних або сутужних запасів українського війська? Стабільність постачання, бо чому у нас виник критичний дефіцит боєприпасів, наприклад, для артилерії? Через те, що майже півроку США
припинили нам допомогу через їх дебати, через їх дискусії, цю політичну баталію, яка відбувалася в Конгресі на Капітолійському холмі. І ці півроку, за ці півроку дійсно ситуація стала критичною з пропорційним забезпеченням вздовж лінії боєзіткнення артилерійських підрозділів боєкомплектом. Зараз ситуація виправляється, в першу чергу, через те, що ми бачимо, воно буде мати накопичувальний ефект. Перше постачання, воно не мало би такого масштабного впливу, але кожен пакет допомоги, наступний, він виправляє ситуацію в накопичувальному форматі. Він дозволяє вже більш пропорційно розподіляти боєкомплект. Звісно ж, інші країни також приєднуються до цієї ініціативи. Чеська ініціатива починає потроху вже працювати. В перспективі, звісно ж, ситуація виправиться, але головне, щоб об'єми не зменшувались, щоб не виникло знову такої ситуації, як в 2023 році, коли не було прийнято єдиного рішення щодо допомоги Україні між демократами та республіканцями. Пане Олександре, давайте трошки більше тоді і детальніше про саме чеську ініціативу. Снаряди за нею мають надійти буквально от-от уже, і в умовах гарячої фази війни, як зараз, нам обіцяють максимум до 100 тисяч снарядів на місяць вони можуть поставити. Наскільки це багато от в умовах цієї такої гарячої війни, і наскільки відчутно це буде для наших артилеристів на фронті? Це приблизно 3 тисячі пострілів, 3 тисячі до 3,5 тисяч пострілів на добу. А скільки ми зараз вистрілюємо? А я вам не скажу, скільки ми зараз вистрілюємо. Uh-huh. Отже, я можу сказати, скільки росіяни вистрілюють. Росіяни на добу вистрілюють десь в середньому 10 тисяч пострілів роблять на добу. Uh-huh. І іноді бувають пікові моменти, це до 15 тисяч. Тобто це їх показник. Але якщо ми говоримо про ці 3-3,5 тисячі пострілів на добу, то треба зрозуміти, що чеська ініціатива – це переважно боєприпаси натівського зразку. Саме переважно 155-го калібру. І важливий момент полягає у тому, що окрім них ми використовуємо інші калібри – 152-й, 122-й, 120-й мінометний – і так далі. Там танкові постріли 125-й, 115-й, інший артилерійський, 105-й, 82-й мінометний, 60-й мінометний і так далі. Отже, номенклатура пострілів за калібрами велика. І якщо тільки саме калібр 155-105 західного зразку буде в складі цих 3000 пострілів, то усі інші, вони будуть плюс до цих 3000. Отже, ми можемо вийти на показник більше, ніж 3000. І це непогано. А наскільки зараз складно дістати снаряди радянського зразка 122-го, 152-го міліметра? Тому що західна допомога, яка до нас надходить, це ж зазвичай 155-й. Наскільки сильно ми потребуємо допомоги і пошуку ось цих радянських снарядів? Чи ми їх виробляємо трошки самі? В нас є власне виробництво, переважно воно винесено за межі України, воно знаходиться за межами України, але, знову ж таки, переважна кількість таких ліній виробництва. Окрім всього іншого, ми маємо можливість отримувати ці боєприпаси від країн, які використовують калібри радянського типу, продовжують їх використовувати, або вони їх виробляють. Наприклад, та ж сама Болгарія. В неї є виробництво цих калібрів, і Болгарія є одним з постачальників 152-го та 122-го калібру. Є і інші країни, які мають ці калібри на озброєнні. І від них також через, скажімо так, через посередників, третю країну, ми отримуємо постачання. В більшості випадків ми не називаємо, що це за країни, тому що їх бажання залишатися невідомими в першу чергу, тому що вони підтримують політичні зв'язку з Російською Федерацією і не хотіли б, щоб вони погіршувались, але готові передавати ці боєприпаси Україні. Отже, комплекс таких країн, кількість таких країн, вона все ж таки допомагає вивести в відносний баланс постачання радянських калібрів до України.
Розкажіть, будь ласка, ще детальніше про постачання і чеську ініціативу. Я пам'ятаю, що на початку березня йшлося про те, що перші снаряди можуть прибути до України. І ось декілька днів тому Financial Times написала, що Чехія не може відправити в Україну близько 50% закуплених снарядів через низьку якість, що їх потрібно ще доопрацювати, поліпшити. Чи можливо їх поліпшити, якщо здобути ці 50% низької якості і на яких потужностях, чи є потужності такі, щоб їх вдосконалити, чи відновити, чи не знаю, що зробити? Справа в тому, що коли снаряди знаходились на збереженні досить тривалий час, їх дійсно треба було проводити аудит, в якому вони стані. І в тих країнах, які нам постачають, точніше, які передають Чехії ці снаряди, аудит не проводився. Вони як були відправлені на склад, так вони там і знаходились, там 15-20 років і так далі. Отже, для того, щоб снаряд він був боєздатний та безпечний для використання, він повинен пройти, ну, умовно кажучи, таке собі обслуговування. Його повинні протестувати. Дійсно він безпечний, наскільки він надійний. Тобто пройти цикл таких собі, ну, як і будь-яка інша техніка, наприклад, якщо ми говоримо про техніку, коли танк знаходився на збереженні, його знімають, навіть якщо він знаходився там в ідеальних умовах, він все одно повинен пройти технічне обслуговування або навіть якісь ремонтні роботи. Так само і з боєприпасами, з снарядами. Чи є такі можливості? Так, це може робити Чехія, це може зробити будь-яка інша країна, в якої є потужності виробництва боєприпасів, тому що ті країни, які виробляють боєприпаси, в них є і потужності по їх обслуговуванню. Отже, це може бути зроблено або Чехією, або розподілено між країнами-партнерами України. Ну, власне, чеська ініціатива, вона працює таким чином, що європейські країни і країни-партнери, вони виділяють фінансування, Чехія займається пошуком цих припасів, займається налагодженням зв'язків, контрактуванням, викуповує їх, допрацьовує, як ми вже дізналися, там десь, ну, гірші моменти там в снарядах з Африки та Азії, і відправляє в Україну. Але в одному з інтерв'ю чеського чиновника я прочитала про те, що Росія також намагається купити ці снаряди по світу, і фактично виходить, що Російська Федерація конкурує з Чехією за ці припаси. Так, дійсно, це правда, тому що Росії недостатньо виключно снарядів від Ірану, їй недостатньо снарядів від Північної Кореї. Північна Корея – це взагалі найгірший варіант, на який вона могла піти, тому що навіть неодноразово в інформаційному просторі з'являлися коментарі російських артилерістів, які вкрай незадоволені якістю північно-корейських боєприпасів. Ну, слухайте, північно-корейські ракети, пам'ятаєте, балістичні, також читала інформацію про те, що вони, власне, там половина з них розірвалися десь в повітрі, не долетіли до своєї цілі. Так, нам все одно потрібно з ними боротися, їх збивати, тому що вони падають на голови, але про якість тут, мабуть, не йдеться. Ну так, Росії не вистачає цих боєприпасів критично. Бо Росія звикла, як Радянський Союз, якщо ми говоримо про артилерію, воювати вогненим валом. Саме такою тактикою. Але забезпечити ту тактику з урахуванням того, який зараз в них є, яка кількість боєприпасів, яку кількість вони можуть забезпечувати пострілів на добу, вони аж ніяк не можуть. Тому вони шукають інших постачальників, наприклад, в країнах Азії, Середньої Азії. Вони зверталися до Індії, вони зверталися до бувших країн Радянського Союзу за отриманням якоїсь кількості боєприпасів. Звертаються до країн Африки навіть за тим, щоб отримати ту чи іншу кількість боєприпасів радянських калібрів. Тому так, Росія зараз намагається також максимально активізуватися в пошуку ресурсу для продовження війни проти України. Про українські арсенали також поговоримо ще з одним експертом. До нашого ефіру приєднується генеральний директор компанії «Українська бронетехніка» Владислав Бельбас. Владислав, вітаємо вас в нашому ефірі. Доброго дня.
Говоримо про чеську ініціативу, зокрема, із постачання або мільйона, або вже й про 1,5 мільйона боєприпасів для українського війська. Розкажіть, в чому унікальність і особливість от такого підходу? Адже Чехії потрібно не тільки забезпечити таємні поставки, обійти Росію і зробити так, щоб ця Росія все не зірвала і не зіпсувала. В цьому і особливість, що постачання за вказаними проєктами наче не йде в Україну, а організовується країнами, які підтримують Україну. Тобто там є непрямий ланцюжок постачання. І дійсно, чим більше ми про нього розкажемо, тим легше буде його зірвати, але загалом суть така, що це знайти наявні, крім того, що виробляється в Євросоюзі і в країнах-партнерах, знайти наявні ресурси і передати їх Україні. А в чому от найбільша проблема цієї історії? В пошуку грошей чи в пошуку безпосередньо снарядів, щоб купити? Що складніше знайти Україні і Чехії? Гроші на них чи безпосередньо снаряди ці? І чому? Що якщо ми говоримо про чеську ініціативу, то там проблема радше в ланцюжку постачання, в отриманні ліцензій, в отриманні дозволів урядів країн, де знаходяться ці боєприпаси, на постачання їх в країнам-партнерам. Не буду говорити куди, так? І, кінцевою точкою постачання буде Україна, звичайно. То в даному випадку це все ліцензії, які там в країнах недружніх можуть займати місяці, півроку, рік. Це такий доволі довготривалий процес. І ліцензії на постачання військового озброєння, він узгоджується на найвищих рівнях країн, де знаходиться така техніка. Чим це відрізняється від боєприпасної ініціативи європейської з постачання, наприклад, мільйона боєприпасів, артилерійських боєприпасів, які, до речі, так і не поставлені, тим, що мільйон боєприпасів артилерійських 55-го калібру нам не поставлено через виробничі проблеми. Тобто це не проблеми наявності фінансування, це не проблеми отримання ліцензій, це проблеми організації виробничого процесу таким чином, щоб виробити певну кількість в певний період. Партнери, на жаль, не змогли цього організувати, не змогли забезпечити таке постачання. Чим чеська ініціатива відрізняється? Тим, що це боєприпаси із наявності. Тобто тут є перепона адміністративного порядку, але немає проблеми технічної, скажімо так. Але тут ще питання, оскільки ці боєприпаси з наявності, їх стану, в якому стані вони будуть закуплені і так далі. Ми бачимо, ви правильно казали, що ворог закуповує в Ірана, ворог закуповує в Північної Кореї, чи отримує, чи закуповує. І дійсно там є питання по якості, але також важлива кількість. Недавно вийшов матеріал Sky News, можливо, вже говорили про нього, про те, що Росія виробляє в 2 чи 3 рази більше артилерійських боєприпасів, ніж всі наші країни-партнери, при цьому в 4 рази дешевше. Це є проблема, це є, скажімо так, та перевага, яку вони можуть отримати на полі бою в цих системах. Тому тут, звичайно, ми маємо і організовувати виробництво власне, і координувати з партнерами отримання допомоги іноземної в рамках тих обсягів виробництва, які вони можуть виробляти в себе, в Європейському Союзі, в США. І третє – це опрацьовувати таких механізмів, як чеська ініціатива для постачання артилерійських боєприпасів з третіх країн, недружніх чи нейтральних країн. Пане Владиславе, ви залишайтеся, будь ласка, з нами. Ми ще до вас будемо звертатися, а поки дамо слово вашому колезі, панові Олександру. Ми бачимо, що зараз у світі будуються нові заводи, відкриваються нові заводи з виготовлення боєприпасів, зокрема у Сполучених Штатах. Один з останніх таких важливих кейсів у Техасі. Відкривають потужне підприємство, яке буде виготовляти ракети, снаряди для України.
України, в тому числі близько 30 тисяч на місяць, вони заявляють про свою потужність. Наскільки це проривна і важлива подія для України? І кажуть, що цей завод матиме якусь унікальну роботизовану технологію виробництва. Тобто зараз ми починаємо потроху, там навіть уже не потроху, якимись авральними темпами переходити на більш такі швидкі темпи виробництва, щоб досягнути цього паритету з Російською Федерацією? Ну, скажімо так, взагалі наші партнери, вони не були готові, їх військово-промислові комплекси не були готові для того, щоб виробляти стільки боєприпасів, скільки необхідно для підтримання достатньої інтенсивності ведення оборонних дій, не тільки оборонних, а ще й контрнаступальних дій в межах повномасштабної війни. Більшість військово-промислових комплексів вони працювали або на експорт, невеликий, обмежений у порівнянні з тим, скільки на місяць робить пострілів російська артилерія або українська артилерія, як скільки потребує, і працювали, щоб частково компенсувати свої запаси як варіант. Тому вони технічно та технологічно мають потенціал збільшення кількості виробництва. Цей потенціал в них, правда, є, на відміну від Росії. У Росії значно менший потенціал збільшення кількості виробництва. Але цей процес, він досить повільний. І тому, оскільки у Росії це більш спрощено, їй вдається випереджати. І відкриття нових підприємств, відкриття нових ліній виробництва, так, це лунає позитивно. Інше питання, коли це відбудеться, в які строки, коли це, який це буде рік. І другий момент, на ці об'єми, про які вони заявляють, коли саме вони вийдуть. Тому що коли заявляють про ми в місяць зможемо на цьому підприємстві виробляти 30 тисяч боєприпасів. В принципі, це може бути піковий об'єм, на який треба вийти. Одразу вони 30 тисяч на місяць не зможуть виробляти. На це вони будуть виходити поступово. Але той факт, що зараз наші партнери саме знаходяться в процесі збільшення об'ємів у порівнянні з 2022 роком виробництва та навіть 2023, так, це дійсно правда. І є ще один дуже важливий момент, про який можна говорити. У Росії є показники кількості, але при цьому це не показники якості. Російські артилерійські боєприпаси, вони все ж таки відрізняються від західних, це меншою дальністю пострілу, а також меншою точністю. І тому ми балансуємо зараз на такому тонкому, але все ж таки лезі якості та кількості, більш-менш, який надає нам можливість протидіяти російському артилерійському потенціалу. Зрозуміло. Пане Владиславе, маємо і таку можливість поговорити з вами, як з генеральним директором української бронетехніки, принаймні про те, що ми можемо говорити з українського виробництва. Я усвідомлюю, що ми не можемо розголошувати, скільки і яких саме снарядів ми здатні виробляти, пане Владиславе. Але давайте ми оцінимо принаймні прогрес. Наскільки з початку повномасштабного вторгнення українські потужності вдалося наростити? Це десятки разів. Якщо говорити про мінометні постріли, то в нас вони взагалі не вироблялися, бо вони були на складах. Наша компанія поставила на озброєння і проводила дослідно-конструкторські роботи по мінометним пострілам з 2017 року, але через те, що попит був слабий, наявність боєприпасів на складах, тобто цей ринок, це виробництво ніхто не розвивав. А стосовно артилерійських боєприпасів, були програми державні організації такого виробництва, але теж серійного виробництва до початку повномасштабного вторгнення не було. Тому ті, знаєте, як можна говорити, що там збільшено на 1000%, бо не було нічого. Тому ті об'єми, які є зараз, вони достатньо суттєві. А ті об'єми, які продукує індустрія зараз і до кінця року, я думаю, що ми зможемо вийти на обсяги постачання в традиційних калібрах, це мінометні постріли 60, 82 і 120, і артилерійські постріли калібрів 122 і 152 мм, це на обсяг порівняно
зі всіма нашими партнерами разом взятими. Тобто, я думаю, що в Україні достатньо таких виробничих потужностей. А що стосується калібру 155 мм, то якраз починається така робота з освоєння його виробництва. І тут проблема буде в порохових зарядах, які є вузьким місцем як для західних партнерів, так і для нас. І тут треба координувати роботу, що краще організовувати постачання зовнішніх партнерів, які це можуть і роблять в великих обсягах, чи організовувати внутрішнє виробництво. Пане Владиславе, дякуємо вам за вашу роботу і за інформацію, якою ви сьогодні з нами поділилися, за ваші коментарі. Це був Владислав Бельбас, генеральний директор ТОВ «Українська бронетехніка». Спасибі вам. Повернемося до Олександра Коваленка. Пане Олександре, цікава річ прозвучала в нашому ефірі і, ймовірно, навіть і декілька разів, про те, що російське виробництво артилерійських снарядів, воно значно дешевше за європейське і за американське. А чому воно дешевше за європейське і американське? І коли говорити про українське виробництво, настільки воно конкурентне із Росією, і з нашими західними партнерами? Це залежить від багатьох факторів, починаючи від технічних та технологічних процесів, які задіяні для виробництва боєприпасу, продовжуючи тим, чи присутні взагалі технічний контроль, фаза технічного контролю боєприпасу, і закінчуючи навіть банально рівнем життя в тій чи іншій країні. Тому що, наприклад, середньостатистичному працівнику на середньостатистичному підприємстві десь в середній полосі Російської Федерації за годину його роботи платять зовсім інші гроші, аніж середньостатистичному працівнику десь в Великій Британії. Тобто це зовсім інша оплата праці погодинно. Навіть цей показник, він впливає на середню вартість, собівартість одного боєприпасу, одного снаряду. Тому і в Росії це значно дешевше виробляти боєприпаси. І постачальники тієї чи іншої продукції зовсім іншого формату. Наприклад, бавовняна целюлоза. Звідки бавовняну целюлозу беруть в Росії для виробництва боєприпасів? Казахстан, Узбекистан. Саме з цих країн в них налагоджено постачання цього важливого компоненту для виробництва порохових зарядів. Пороху саме для боєприпасів артилерійських. І відповідно, наприклад, ціна постачання та логістичні витрати на логістику відправлення цієї бавовняної целюлози для Росії з Казахстану – це одна ціна. А логістичні витрати з Казахстану до Великої Британії – це зовсім інший вже показник. Отже, відповідно, і снаряд, який виробляється з використанням казахської бавовняної целюлози, з порохів, які вироблені з цього компоненту, він значно дешевший, аніж той, що вироблений, наприклад, в Великій Британії з того ж самого компоненту, з тими ж самими порохами. А українське виробництво, коли говорити про нього, бо знаєте, зокрема, коли говорять про українські дрони, українську артилерію, ту же Богдану, характеризує як найвищої якості. А як бути зі снарядами? Фактично вони конкурентноздатні, якщо порівнювати з російськими, безумовно, вони конкурентноздатні і за ціною. І тут є інший момент. Ми зараз виробляємо ці снаряди також з урахуванням і західного досвіду. Тобто ми все частіше в виробництві своєї продукції військово-промислового комплексу використовуємо як західний досвід підвищення якості, так і навіть технології, технологічні рішення, щоб підвищити не тільки якість виробництва, а ще, окрім цього іншого, характеристики. І тому так, це конкурентоздатна продукція, якщо порівнювати з російською. І взагалі, коли говорити про саме от виробництво, це ж, я правильно розумію, супервисокотехнологічне виробництво. Це не напхати пороху в ядра, як у Острові Скарбів, а це надзвичайно складна річ, яка потребує і роботизованої техніки, і спеціальних обрахунків, і навіть спеціальних матеріалів, так?
Так, безумовно, бо якщо ми хочемо досягти показника якості, якщо ми хочемо досягти нових показників по характеристикам цього боєприпасу, це можна робити тільки з використанням високих технологій. Це не рівень Північної Кореї, яку ми вже згадували, де в одному пороховому заряді може бути одночасно розміщено 3-4 типи різних порохів, що безумовно впливає на якість пострілу та й взагалі на безпеку пострілу таким снарядом, таким пороховим зарядом. Отже, так, безумовно, в нас це також впливає на виробництво артилерійської компоненти. Пане Олександре, чи є зараз у світі взагалі проблема із нестачею пороху, який потрібен для виробництва снарядів, якісного пороху? З чим найбільше пов'язані ці труднощі? Так, ця проблематика, вона дійсно існує, вона пов'язана в першу чергу з постачаннями, якщо ми говоримо про пороховий заряд, в який входить порох, то одним з елементів виготовлення пороху є бавовняна целюлоза. І зараз на неї величезний попит. Постачальниками цього є Китай, наприклад, країни Азії, основні постачальники. Тобто, де є виробництво та культура саме вирощування бавовни, вона є однією з определяючих для економіки цієї країни. Тому є проблематика розподілення попиту на цей продукт і, відповідно, зростає дефіцит. А чи правильно я розумію, що Європа значно залежна в питанні роботи своїх порохових заводів від поставок із того ж Китаю? Але насправді це ж дуже ризиковано, тому що Китай він з геополітичних причин може припинити постачання цього бавовника чи пороху. Я не знаю, як вони їм передають, як сировину, чи вже як готовий матеріал. А що з цим робити? Є інші постачальники. Китай, він не єдиний. Є і країни Азії, Центральної Азії, які можуть постачати цей компонент. Частково в самій Європі є вирощування цього компоненту. Країни Африки, до речі, також Ближнього Сходу. Тобто це є ось такі моменти, де це можна компенсувати. Але Китай, в принципі, це дуже цікава країна, яка одночасно і демонструє підтримку, політичну підтримку Росії, а з іншої сторони, вона є основним експортером своєї продукції в США. США є основними імпортерами китайської продукції та Європейський Союз, у тому числі і цією дуже цікавою компонентою для створення порохів. Тому я не думаю, що це якась там дилема для Пекіну вести торгові відносини з країнами Заходу і демонструвати нібито там якісь дружні відносини з Росією. А Україна може зараз відкрити пороховий завод, почати там, не знаю, вирощувати бавовну в промислових масштабах? І наскільки складно запустити таке виробництво? Складно, тому що ми знаходимося в стані повномасштабної війни, і таке виробництво воно повинно бути забезпечено найвисочайшим рівнем безпеки. Тобто це з питань безпеки саме? Тобто з точки зору безпеки, де заховати це? Так, питання безпеки. Саме це питання безпеки в першу чергу. Як саме розмістити це виробництво? І скажу так, це варіант іранський. Як роблять в Ірані, майже всі основні стратегічного значення в них виробництва знаходяться під землею. Тому нанесення ударів по ним звичайним конвенційним озброєнням, воно не має сенсу, взагалі ніякого. Це десятки років підготовки Ірану саме до такого виробництва. Нам дуже швидко підготувати якесь нове виробництво такого типу, яке б забезпечило повну безпеку. На жаль, неможливо дуже швидко це зробити. Дякуємо вам, пане Олександре. З нами був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Спасибі за участь у нашому ефірі. Про виробництво снарядів, а також європейські ініціативи з їх постачання українському війську поговоримо далі із Олегом Катковим, головним редактором Defense Express. Пане Олег, вітаємо у нашому ефірі. Вітаю, дякую за запрошення. Ми от щойно згадували про дві ініціативи. Це чеська ініціатива із постачання снарядів для українського війська і загальноєвропейська. Уже майже півроку минуло,
і час думати про наступний 2025 рік. Чи бачите ви, щоб такі програми масштабувалися? Чи ці два явища були разовими на 2024 рік, про який ми говоримо? У будь-якому випадку мова йде про те, що всі ці програми боєприпасні, які існують у Європейському Союзі, які існують у США відносно збільшення кількості виробництва боєприпасів. Очевидно, чеська ініціатива відносно закупівлі боєприпасів з країн, які ніхто не оголошує, тому що вони нібито знаходяться у доволі такому близьких орбітах до Російської Федерації. І технічно там навіть є така проблема, що РФ може викупити ці снаряди, якщо не буде грошей. Тому це таке от окреме питання, де саме ці снаряди беруться, то вони будуть дійсно діяти не лише у 24-му році, а й продовжені, і 25-й, і далі. Тому що, знов-таки, наприклад, Європейський Союз, він вкладає у виробництво боєприпасів значні кошти, він повертає до себе виробництво прохів, вибухових речовин, він масштабує виробництво боєприпасів. Аналогічно робить і США, і це робиться не лише для України, і це робиться не на коротку перспективу, це питання десятиріч відносно того, щоб ці підприємства мали відповідне замовлення і вони працювали і себе окупали. Тому що будь-який оборонний бізнес, виробництво зброї, то це в першу чергу це бізнес. І він працює за законом ринкової економіки і потребує відповідного замовлення. І коли мова йде про створення нових підприємств, а саме це зараз і відбувається по обидва боки Атлантики, то мова йде безпосередньо про довготривалі інвестиції, які мають бути відбиті. Пане Олеже, російський військпром працює в три зміни, вони працюють без вихідних, вони умудряються робити це дешево, і країна-агресорка, вона перманентно перебувала або у стані війни, або готувалася до наступної війни. Тому ці процеси в Європі після холодної війни, вони відрізнялися від російських, тому що Росія продовжувала працювати, вони свої підприємства не зупиняли. Коли ми говоримо про кількість боєприпасів, про кількість снарядів, які має Росія, звучить так, ніби цей показник, він наче наближається до безкінечності. Але ж так не може бути і так не є. Які проблеми має Російська Федерація або може мати Російська Федерація із виготовленням снарядів, яких компонентів їй може забракнути, з чим, з якими труднощами вона все ж таки стикається? Я не можу сказати, що РФ стикається з труднощами. В принципі, принаймні ті темпи, які навіть офіційно оголошені головним управлінням розвитку Міноборони України, якщо не помиляюсь, там плани на 24 рік були оголошені у рівні там 2,5-3 мільйони боєприпасів. Мова йде про великокаліберні 122-152 міліметри. Скоріше все вони будуть виконані. Тому що знов таки РФ дійсно, по-перше, зберігла у теплому стані виробничі потужності. Друге, вона випускає боєприпаси фактично у замкненому циклі. Вона не залежить від критичних постачань, окрім, звісно, базових речей, на кшталт там нітроцелюлози, тобто необхідність у бавовні, але це стандартне питання відносно будь-якого виробництва, будь-яких порохів, в принципі. Це не є якимось там величезною, такою от моментом, який є вузьким гирлом. Знов-таки, РФ традиційно викуповувала значні запаси цієї речовини або сировини для неї у країнах Середньої Азії, які колишній Радянський Союз, тому це не може бути критичним проблемою. Але важливо розуміти, що є можливість того, що насправді у цих цифрах відносно там 3 мільйонів боєприпасів на рік, там зашито не лише виробництво нових, а й відновлення старих боєприпасів. Тому що є значні запаси безпосередньо там боєприпасів, які були створені ще за Радянським Союзом, у 50-х, 60-х там роках ще, але вони мають бути відновлені до стану, який дозволить їх використання. Тобто пройти заміну там тих самих порохів, обслуговування корпусу, заміна детонатора чи щось інше. І у цю якраз частку, яка складає, скільки невідомо, але, можливо, доволі значну частку у цьому виробництві, вже безпосередньо і вкладається у загальне там число 3 мільйони. А у демократичного світу тоді яке завдання, якщо ми розуміємо, що там ніяких проблем у них не виникає? Зараз просто на швидкі
темпи, переводити свої економіки, робити її більш військово-орієнтованою, відкривати нові заводи максимально швидко? Ну, приблизно те саме зараз відбувається, тому що якщо ну, не брати такі критерії, мов шлях, там перехід на військові рейки, тому що, ну, давайте будемо чесні, Україна не прийшла на військові рейки. От щоб от абсолютно чесно говорити. Тому що ну, військові рейки – це доволі… Не те, що от Україна це не зробила. Ми не могли це зробити за банальною причиною. Ми постіндустріальна економіка, де значна кількість економіки – це надання послуг. Це за часи там, Другої світової війни, за часи Холодної війни, коли були індустріальні економіки, було дуже просто. Є заводи, вони сьогодні виробляють трактори, там спрацює робітник, який сьогодні точить там трак для трактора, почалась війна, він починає на тому самому заводі, який випускав трактори, випускати безпосередньо танки. І точити той самий трак для цього танку. Зараз ну, неможливо говорити про те, що перехід на військові рейки, тому що це про індустріальну економіку, а не те, що зараз є. Тому, але справа в тому, що дійсно йде виробництво, ну, збільшення виробництва боєприпасів, тому що, наприклад, у Європі за програмою ASAP вони мають вийти на показники приблизно 1,2-1,3 мільйони боєприпасів на рік. Ті самі показники має вийти США, і для цього вони дійсно розбудовують боєприпасне виробництво шляхом побудови нових підприємств, відкриття їх з нуля, модернізацію наявних, витрачають на це значні кошти. І зрештою, те саме робить і США, наприклад, з побудовою заводу, який буде цим займатися, наприклад, у Техасі. І треба розуміти, що коли ми говоримо про сучасні боєприпасне підприємство, це не те, що залишилось, знов таки повертаємось до часів, ну, до різниці от індустріальної промислової економіки і до сучасної. Тому що коли мова йде про сучасне виробництво, це про роботизацію, автоматизацію. Не про конвейер, де стоять там люди і крутять там гаєчними ключами щось, як от колись це було там у 30-х роках минулого сторіччя. Ні, зараз мова йде про роботизовані виробничі лінії, про автоматизовані процеси, які можуть працювати 24/7, причому працюють роботи, а люди лише наглядають за цим. Тим паче, ну, ми бачимо це, чому, банальне питання, чому от автомобілі так можна збирати, а, наприклад, боєприпаси ні. Відповідь – ні, можливо. Лише треба, щоб ці виробничі лінії окупились за рахунок того, що буде відповідне замовлення. А яким чином Росії вдалося вийти на такий рівень, розкажіть? Яким чином Росія змогла так налагодити це виробництво? І ще ми бачили, як вони в торговельних центрах влаштовують місця збирання для дронів, або, можливо, і повний цикл, невідомо. Чому Росії це вдалося не застосовувати законів постіндустріального суспільства? Ну, по-перше, треба розуміти, що, знов таки, у цифрі 3 мільйони, скоріш за все, знаходиться значна частка безпосередньо відновлених боєприпасів. Аспект номер 2. У РФ є заводи, які не скорочувались, на які можливо зігнати зеків, на які можливо зігнати студентів, на які можливо просто зігнати робочу силу і завалити цю проблему грошима. Для РФ не проблема завалювати проблеми грошима, тому що попри санкції з ними такої ну, величезного браку немає. Хоча певні там ознаки цього вже є. Наприклад, що чудово демонструє заміна міністра, так званого міністра оборони Російської Федерації, яка відбулася саме в цьому ключі, тому що призначили саме макроекономіста. Відносно відкриття у торгових центрах і все те інше, справа в тому, що там була така ситуація, відносно саме мова йде про зала в Іжевську, і, мовляв, там вони розмістились у торгово-розважальному центрі. Справа в тому, що він був закритий через вихід брендів західних компаній, і він пустував. І вони просто взяли його якби, як орендодавці. Виглядає дійсно, якби, ну, скажімо так, логічне рішення, і, можливо, його наслідувати, але, знов таки, треба розуміти, що РФ може, в неї немає браку грошей на війну, в принципі. І
ще той ресурс, який є в них насправді для цієї задачі, він не вичерпаний, тому що Кремль цілком може там згадати часи Радянського Союзу і ввести там, я не знаю, навіть продовольчі картки. Він навіть до цього ще не наблизився, але цей козир в нього в рукаві. Це також треба розуміти. Тобто не буде вироблятися нічого окрім зброї. Там м'ясо, ковбаса буде по картках, все інше буде по картках, окрім горілки, і всі будуть задоволені. Вира. Це треба розуміти, що диктатури і тоталітарні режими можуть таке здійснювати. Які виклики стоять зараз перед Україною і нашими західними партнерами? От в питанні, зокрема, виробництва снарядів, ви зазначали головний виклик, що в Росії поки ресурси виглядають як безкінечними. Про що ще варто нам хвилюватися або на чому зосереджувати свою увагу? По-перше, на тому, що от зараз мова йде про те, що Захід дозволяє використання озброєння по території Російської Федерації, але з якимись обмовками. Тут про це дуже складно говорити, тому що ну, якби був якийсь там централізований документ, в якому було б прописано там дальності, види озброєнь, від яких країн відповідно, було б легше, тому що зараз ми от можемо аналізувати лише окремі заяви політиків, дипломатів, якісь там інсайди зі ЗМІ, які посилаються на якісь власні джерела. Але в чому аспект? Якщо не бити по російських оборонних підприємствах, вони можуть вільно масштабуватись. Вони можуть влаштовувати і розширювати за рахунок тих самих торгівельно-розважальних центрів, які і так стоять пусті, тому що там нічого немає. Вони можуть спокійно той же самий Шойгу за своєї каденції, він за декілька років, там, поки йде війна, він демонстративно раз десь на тиждень, там на два приїздив на якесь там виробниче підприємство, де йому проводили екскурсію. І ну, банально, от для розуміння, от комплекти УМПК, якими ворог закидує, ну, комплекти УМПК, які на авіаційні бомби, якими ворог закидує українські позиції і міста. Їх виробництво знаходиться у Підмосков'ї, у місті Корольов. Відомо навіть це конкретно, де все це відбувається. Але треба так завдавати методичних ударів по цих об'єктах, і для цього необхідно ну вже не дрони, тому що вони мають обмежену бойову частину. Необхідні відповідні великі засоби на кшталт там крилаті ракети. І якщо Захід боїться це робити, причому він бідкається на те, що у РФ така потужна військова промисловість, не тоталітарний режим і все те інше, і вони рахують власні там потужності, розуміючи, що вони не наздоганяють. То ну єдиним варіантом давайте будемо бити по їхніх оборонних підприємствах, заважати ворогу виробляти ці боєприпаси, ці ракети, всі інші зенітно-ракетні комплекси, танки. Велика кількість російської оборонної військової промисловості знаходиться у центральному так званому промисловому районі, виключно у досяжності з території України. Мова йде там насправді про дальності не ну там 1,5-2 тисячі кілометрів. Без методичних ударів по цих от оборонних підприємствах у РФ виключно тепличний режим, який дозволяє їм за рахунок завалювання проблем грошима масштабувати виробництво. Без ударів по цих підприємствах ця ситуація буде продовжена. Пане Катков, у першій частині нашого ефіру ми вже встигли з вашими колегами обговорити чеську ініціативу, але хочеться також із вами до неї повернутися. Як ви оцінюєте взагалі цей механізм закупівлі, пошуку, передачі Україні снарядів? І від чого залежить, щоб ці снаряди вони надходили до нас вчасно і систематично? Перш за все, від фінансування? Звісно, Чехія і Прага вже офіційно говорили про те, що якщо не буде постійного відповідного фінансування на закупівлю цих боєприпасів, то боєприпасів не буде, їх, скоріш за все, просто викупить Російська Федерація. Це, до речі, знов-таки, якщо у РФ такі великі об'єми виробництва, власні, які вони декларують, то чому вони ганяються за боєприпасами по всьому світу? Це також таке питання на роздум. Чи може там все ж таки в них не все так безхмарно, як ну, вони намагаються показати? Ну і плюс до того, показати. Щоб їх не купили для нас. Ну, мабуть, в цьому теж є логіка. Ну, якщо вони мають безумовно, гроші. Але безумовно, так, ще такий варіант є. Тобто питання завжди, коли ми взагалі говоримо про виробництво будь-якого озброєння, це питання про гроші. І питання опирається в них, тому що мова йде про необхідність закуповувати і закуповувати на постійній основі. Ну, банальна ситуація, якщо там є якась виробнича лінія і вона може працювати, ну,
там такий власник, така країна, яка може торгувати попри це із Російською Федерацією, ну або якщо хто більше дасть грошей. То якщо у Європи, у Європейського Союзу там, наприклад, проблеми з власними виробничими лініями, то можливо там просто законтрактувати весь обсяг виробництва там на найближчі 5 років, і це буде також виходом. Тобто, у будь-якому випадку, війна – це в тому числі і гроші. Це відомий факт. Про гроші продовжу. А розкажіть, будь ласка, що із цінами на, зокрема, артилерійські снаряди? Ви зазначали, що вони формуються за принципом ринковості. Тобто... Зараз зростає попит, відповідно. Покупець платить стільки, скільки пропонує продавець. Або навпаки, продавець пропонує таку ціну, за яку готовий заплатити. Чи є межа дорожчання цих самих боєприпасів? І як зробити так, щоб вони дешевшали, зрештою? Тут позитивний момент. Скоріше за все, пік, абсолютний пік вартості боєприпасів, він вже пройдений. І зараз він, звісно, вищий до те, що був на рівні там умовного 21-го року. Тому що, для розуміння динаміки цін, 20-21 рік ціна 155-мм звичайного артилерійського боєприпасу була приблизно 1500 доларів, або євро. Тобто це от така середня. Були дорожчі, були дешевші. Є різниця між ними, тому що є навіть, як коли ми говоримо про звичайні, і вони також відрізняють один від одного. Але середній показник – 1500 за постріл. Тобто це сам боєприпас, підривач і вишибні заряди до нього, повний комплект. 1500 – це такі цифри були. Після повномасштабного російського вторгнення ціни різко звинтились спочатку до 3500. Після цього був досягнутий пік на рівні 4,5. Відомо також про якийсь унікальний контракт, який був укладений на рівні ледь не 6 тисяч доларів за один боєприпас, але це була спекулятивна, вочевидь, ситуація. Зараз мова йде, враховуючи ті контракти, які відомі, зокрема для іспанської армії, для Експал, ті, які зараз Rheinmetall виконує, мова йде про те, що ціни приблизно спустились на рівні 3300-3500 за один постріл. Це, звісно, значно вище, ніж було, але вже, скажімо так, пік пройдений ціною боєприпасів, і надалі, звісно, він буде зменшуватись, тобто ціна за виріб буде зменшуватись, тому що вступають у стрій нові підприємства. Мова йде про не лише виробництво боєприпасів, мова йде про те, що ліквідується брак вибухових речовин, ліквідується брак порохів. Тому що, знов-таки, розширюється виробництво і створюються нові підприємства. І, зокрема, згаданий Rheinmetall, він дуже сильно вклався у виробництво боєприпасів. Він ще у 22-му році схопив цей тренд, те, що боєприпаси почнуть коштувати дуже дорого, і вклався у цю тему. Він викупив іспанський Експал за... дуже вдало. І почав розширення виробництва саме боєприпасів, порохів. Зокрема, там в Угорщині будує підприємство, в Румунії розширює. Тобто, і треба зазначити те, що навіть Rheinmetall в Україні сказав, що от одне з його підприємств буде працювати у боєприпасній сфері. Тобто, дійсно, зараз оборонці, вони... По-перше, отримали живі гроші, живі інвестиції, розуміють реальний попит, отримали гарантування цього попиту. І тут питання в тому, що просто треба час на будівництво цих нових потужностей. Так, ми вже побачили, що нові потужності починають з'являтися і у наших партнерів. Зокрема, ви сказали про завод у Техасі, ми згадували тут уже кілька разів. Будемо дякувати вам за цю розмову. Це був Олег Катков, головний редактор Defense Express. Спасибі вам. І тут найцікавіше про гроші. Вдуматися тільки в цифри. Один артилерійський постріл в 21-му році коштував 1500 євро, а зараз їх купують і по 3, і по 3,5 тисячі євро. Ми теж поговоримо про гроші, тільки гроші вже українські. Що ж відбувається із курсом гривні або з співвідношенням гривня-долар, гривня-євро? До нашого ефіру доєднується доктор економічних наук Василь Фурман. Пане Василь, вітаємо вас у нашому ефірі. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Уже 40 гривень 54 копійки коштував американський долар. Це багато чи мало? І взагалі, що відбувається з нашою валютою і американською? Дякую за запитання. Дивіться, Національний банк України проводить політику низького курсу утворення.
Тобто у нас немає фіксованого курсу. Курс гривні може коливатися ту чи іншу сторону. І він сьогодні залежить від попиту та пропозиції на валютному ринку. Останнім часом ми можемо спостерігати значний попит на долари США під підприємства державного сектору, в першу чергу пов'язаних там з обороною, з енергетичним сектором. Сам по собі, якщо ми говоримо валютний ринок, він є у зв'язку з війною дуже сильно розбалансований. Тобто у нас імпорт, він значно більший, ніж експорт. Якщо, наприклад, дивитися на минулий рік, то у нас дефіцит зовнішньоторгівельного балансу був на рівні близько 37 мільярдів доларів мінус. Тобто цей дефіцит, якщо говорити про прогнози на цей рік, то це десь дефіцит буде мінус 32 мільярди доларів. Але завдяки значній міжнародній фінансовій допомозі ми маємо сьогодні значні міжнародні валютні резерви, золотовалютні резерви Національного банку, і ми можемо, по суті, тримати ситуацію на валютному ринку під повним контролем. ЗВР, золотовалютні резерви Національного банку, на початок минулого місяця, бо зазвичай Нацбанк оновлює дані на початок кожного місяця, але там в перші числа, тобто ну, станом на зараз ми не знаємо, які на ЗВР на початок цього місяця. Так от, вони складали там більше, ніж 42 мільярди доларів. Тобто і за прогнозами Національного банку до кінця цього року вони також будуть там більше, ніж 43 мільярди складати. Тобто вони є достатньо великими. Тому, ну, скажімо так, якихось загроз значних для гривні я не бачу, незважаючи на те, що вона може коливатися ту чи іншу сторону. Чи може, на ваше питання, гривня посилюватися? Так, може. А для НБУ, треба сказати, також дуже важлива це курсова стійкість. Тобто така курсова динаміка, яка не загрожуватиме збереженню інфляції на помірному рівні, та повернення її до цільового діапазону. Інфляція, якщо ми говоримо зараз про інфляцію, тобто, то у нас вона достатньо невелика, тобто вона на історичному мінімумі 3,2%. За прогнозами Національного банку, вона розвернеться у другому півріччі цього року, буде складати на кінець року десь близько 8%, і потім повернеться плавно вже в наступному році до свого цільового діапазону, нагадаю нашим глядачам, це 5% плюс-мінус 1%. Тому резюмірую просто, ситуація на валютному ринку, незважаючи на те, що гривня коливається, вона є стабільною і під повним контролем Національного банку України. А як довго може ще тривати зростання курсу та якої максимальної, власне, позначки, за вашим прогнозом, може сягнути, наприклад, американський долар у найближчі місяці? Якщо ситуація контрольована, то справа в тім, що курс валют – це дуже така чутлива тема для українців. От вчора готувалась до ефіру і навіть у Ютубі та заголовки просто там на новинних сайтах зустрічаються дуже такі клікбейтні і такі дещо панічні, знаєш, там типу долар по 60 вже завтра, долар по 90. Курсом долар стабільністю вимірюють. Так, так. Якщо він стрибає, ну, значить є, насправді, стабільності тому, немає. Що... Коли він йде донизу, стабільність міцніє. Так, і на цьому дещо спекулюють і в новинах, і на Ютубі. Тому давай зараз пана Василя послухаємо про те, як довго ще може тривати зростання курсу і до якої позначки максимально може зараз вона добити до найближчі місяці, давайте. Ну, дивіться, перше, хотів би сказати свою точку зору щодо тих от новинних сайтів, там, де те, що ви зазначали. Тобто, ну, ми розуміємо, що для чого автори роблять такі гнучкі заяви для того, щоб хтось зайшов і почитав ту чи іншу інформацію. Це перше. По-друге, будь-які прогнози, якщо буде давати те чи інший експерт, це його особиста точка зору, і вона, ну, скажімо так, ну, це буде, знаєте, із розряду вгадав чи не вгадав. Нацбанк зазвичай не дає ніяких прогнозів щодо курсу української гривні. Разом з тим, наприклад, якщо подивитися, ну, наприклад, там на ті цифри щодо прогнозу гривні, наприклад, які дає там Міжнародний валютний фонд, чи там навіть ті курси, які зазначені в бюджеті 2024, в бюджеті України, то вони десь приблизно плюс-мінус десь знаходяться на тих рівнях, на яких є гривня сьогодні. Тому просто моя думка така, просто, що гривня може коливатися в ту чи іншу сторону, а вона може ще раз як посилюватися, так і незначно послаблюватися. Якихось
курсових значних падінь гривні я просто не бачу, тому що ситуація, вона дійсно під контролем. У нас в цьому році вирішені питання з міжнародною фінансовою допомогою. Ми бачимо, наприклад, про те, що наскільки була успішно виконана місія, був перегляд, була зустріч зі стафом Міжнародного валютного фонду там і в Києві, і в Варшаві. І, по суті, ми також вже чули заяви від Міжнародного валютного фонду про те, що буде успішний перегляд програми, четвертий перегляд, і Україна отримає там 2,2 мільярди доларів. Ми просто чекаємо на засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду з цього питання. А під співпрацю з Міжнародним валютним фондом також вежиться дуже багато ще іншого фінансування від Світового банку, від Європейського Союзу, від Америки, тобто від дуже-дуже багатьох інших країн. Тому я вважаю, що, ще раз, гривня буде коливатися, але вона буде незначно коливатися від тих рівнів, які ми сьогодні маємо. Будь-які інші прогнози, які читаємо, що гривня там полетить в космос, чи гривня там буде, як ви кажете, там десь там 60, тобто це, вибачте, це неправда. А розкажіть, будь ласка, тоді детальніше про фактори або про чинники, які змушуватимуть гривню коливатися в бік зміцнення, тобто нижче 40 гривень, і які змушуватимуть цей курс зростати за 41 гривню, крім війни, звичайно. Ми спостерігаємо сьогодні, наприклад, якщо говорити про минулий місяць, то Нацбанк продав більше ніж 3 мільярди доларів, тобто сумарно це інтервенціями для підтримання курсу української гривні. Наприклад, якщо було перед цим, то там була десь цифра 2,5 мільярди доларів. Тобто ми бачимо, дійсно є зростання. А за рахунок чого зростання? Я перед цим вам говорив про те, що підприємства державного сектору, зокрема пов'язані з обороною та енергетичні підприємства, тобто вони виходять з закупівлями, міжнародні контракти, зрозуміло, що вони потребують відповідно фінансування. З іншого боку, завдяки значній міжнародній фінансовій допомозі в цьому році ми отримуємо 37 мільярдів доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги, тобто а ці кошти вони йдуть до державного бюджету, але потім бюджету ж потрібна гривня, тобто Нацбанк викуповує долари, тобто і вони потрапляють до наших золотовалютних резервів Національного банку, а в бюджеті йде гривня. Тому зрозуміло, що ринок, перед цим я говорив про те, що він розбалансований і імпорт значно більший, ніж експорт. І от цю дельту покриває Національний банк за рахунок золотовалютних резервів Національного банку України. Для Нацбанку, от ви кажете, які чинники? Для Нацбанку дуже важливо, наприклад, щоб інфляційні та девальваційні очікування і бізнесу громадян були так на такому заякореному рівні. І останні дослідження показують про те, що вони покращуються. Тобто ми бачимо про те, наприклад, що гривневі депозити чи залишки коштів фізичних осіб у банківській системі у гривні збільшуються, ніж, наприклад, там в доларах. Чи це така ж сама тенденція є і в бізнесі? І для Нацбанку оця довіра людей до української гривні є надзвичайно важлива, і Нацбанк для цього дуже багато робить. Я думаю, що він цю роботу робить успішно. До речі, коли були щорічні збори Міжнародного валютного фонду та Світового банку в Вашингтоні десь неділі три назад, то наші міжнародні партнери говорили про макроекономічну та валютну стабільність як питання національної безпеки нашої держави. Я вважаю, що за цим питанням і Нацбанк, і уряд успішно справляються. Розкажіть, будь ласка, ще про чинники сезонності. Чи спрацьовують вони зараз в Україні? Що я маю на увазі? От почалося літо нещодавно. Влітку традиційно в Україні гривня зміцнювалася. Восени гривня трошки просідала. Під Новий рік гривня знову зміцнювалася. І так само вже після новорічних свят гривня знову трохи втрачала у вартості. Чи спрацьовують зараз ці чинники сезонності? Якщо спрацьовують, чому? І якщо не спрацьовують, то що з ними трапилося? До Великої війни, дійсно, це працювало. Тобто, і до Великої війни, і валютний ринок був збалансований. Тобто, експорт і імпорт приблизно були однакові, якщо брати середню по року. Зрозуміло, що в окремі періоди імпорт був трохи більший, ніж експорт. Тоді гривня просідала, і в окремі періоди, навпаки, експорт був більший, ніж імпорт, і тоді гривня укріплювалася. І я пам'ятаю, до Великої війни, наприклад, там 19-й рік, коли гривня могла коливатися, на початку року вона була 29, а в середині року, там в серпні, вона вже була десь там 25. Тобто гривня сильно посилилася. Ми тоді дійсно дискутували з правлінням Національного банку з цього питання, такого значного посилення.
Але у зв'язку із війною ми сьогодні маємо розбалансований валютний ринок. Тобто я перед цим вам говорив просто, що імпорт значно більший, ніж експорт. І цей розбаланс, ну, дефіцит зовнішньоторгівельний в минулому році – це 37 мільярдів доларів. Дефіцит в цьому році – це 32 мільярди дефіцит. Зрозуміло, що цей дефіцит покриває Національний банк, коли виходить з інтервенціями на валютний ринок. Просто ці інтервенції є різними. І, до речі, якщо дивитись, наприклад, рік назад, то вони були і 5 мільярдів доларів в окремі періоди, тобто, але там було дуже багато курсів, офіційні, фіксовані, 36, готівковий там був і під 40, і 42, ви пам'ятаєте, тобто, Нацбанк потім їх сховали. Просто, Нацбанк, да, дуже з цими речами боровся, там схемами боровся, просто по факту, коли ми перейшли до керованої гнучкості, то курс вже став один, з великого рахунку, тобто, да, він не є в якійсь мірі 100% ринковий, але все рівно, тобто ми намагаємося зладжувати ті курсові коливання, тобто виходимо з інтервенціями, продаємо частину наших заверів, але разом з тим курс коливається. Тобто, і чи може бути сезонність? Та вона може бути. Тобто, хоча, знову ж таки, ринок розбалансований, нам ще придеться довго його балансувати, щоб нарощувати український експорт, тому що війна – це величезні мінуси і удари ворога, ну, наприклад, по українській енергетиці, тобто це величезний мінус для української економіки. Навіть Національний банк України, от я пам'ятаю, в кінці січня цього року він планував зростання ВВП на рівні 3,6%, а потім уже, коли в кінці квітня Нацбанк оновив макропрогноз на цей рік, то вже зростання було 3%. Тобто оце зменшення на 0,6% Національний банк це пояснював ключовою причиною – це удари ворога по енергетичній інфраструктурі. Зрозуміло, що це мінус для нашої промисловості, для нашого бізнесу, в нашій державі. Пане Василю, і давайте на фінал, тому що завжди, коли ми говоримо про курс валют, про вартість долара, ну, якось одразу автоматично хочеться і запитати про ціни, тому що чи прогнозує зараз Національний банк зростання споживчих цін найближчі місяці, що зараз може найбільше вдарити по гаманцю українців? Цікаве питання, дуже дякую. Дивіться, якщо ми говоримо про інфляцію, останні дані, які ми маємо Державної служби статистики, це за квітень. Тобто там порівнюються ціни, наприклад, можна порівняти ціни квітня там, цього року з квітнем, наприклад, минулого року. Або квітня цього року, там, з початком цього року, ну, з січня, наприклад. Тому я зараз скажу вам, як змінилися ціни квітня цього року з квітня минулого року. Тобто беремо 12 місяців. То, наприклад, на деякі, ну, от я взяв цей експрес-випуск, можна сказати, наприклад, що на яйця ціни за рік зменшилися на 42% на яйця. Наприклад, на олію на мінус 15% ціни зменшилися, на овочі 13% мінус, на цукор та мінус 15%. Разом з тим є групи товарів, де збільшується ціна. Наприклад, от велике збільшення, ну, ми пам'ятаємо, рік назад приблизно було тоді ріст на електроенергію. Тобто, і от навіть станом на зараз, ну, це, я розумію, це було влітку минулого року, там було плюс 70% ріст цін на електроенергію. Ну, або, наприклад, там на житло, вода, електроенергія, газ та інші види палива, там, ну, загалом це там плюс 13%. Тобто, ну, наприклад, ще беремо там амбулаторні послуги, це там 12%. Ну, інфляція зараз 3,2%. Тобто, зрозуміло, що є деякі наші глядачі скажуть, ну, які 3,2%, просто тому що ціни розросли. І я можу частково погодитись, тому що коли розраховується інфляція, береться споживчий кошик, куди входять 335 груп товарів та послуг. І зрозуміло, що ви не користуєтеся, ну, деякими товарами з цього споживчого кошику. Ну, наприклад, я буквально на вихідних дивився на ламінат. Ціна минулого року і ціна зараз, ну, той ламінат, який я дивився, не змінилася в гривні. Тому що навіть гривня, ну, ми знаємо, незначно девальвувала. Тобто, а от, наприклад, ну, на яйця, да, от така зміна ціни, наприклад, там, мінус 40% порівняно з квітнем минулого року. Хоча є деякі товари, які зростуть, і тому це середнє значення інфляції. Ми також говоримо про те, що інфляція на кінець року збільшиться за прогнозами Національного банку десь близько 8%. І потім почне зменшуватися до цільового діапазону, тобто ціль Нацбанку це 5% плюс-мінус 1%. Тобто, якщо говорити, ну, знову ж таки, ми живемо, так, ну, скажімо так, це невисока інфляція для країни, яка воює. Розуміло, що дуже багато на це впливає факторів. Які фактори? Тобто, наприклад, це війна.
перший фактор. І ми дякуємо нашим Збройним силам. Друге, наприклад, це зовнішня міжнародна фінансова допомога. І ми дякуємо нашим міжнародним партнерам, тому що ці кошти, які ми отримуємо просто в тому числі, дають нам можливість мати стабільний і контрольований валютний ринок, наприклад. Які ще фактори? Це наша економіка. Тобто ми говоримо, наприклад, про в цьому році прогноз Нацбанку там 3% зростання, наприклад. А можливість, наприклад, експортувати українським морем. Тому що до ще буквально недавно ми не могли, ви ж пам'ятаєте, тобто ворог вийшов з Зернової угоди. Пане Василю, дозвольте зараз, на жаль, у нас трошечки завершується вже час, тому дозвольте зараз мені підсумувати. Все ж таки будемо рухатися до інфляції на рівні 8%, тобто ціни будуть зростати, але будуть зростати поступово, так? Так, ціни, дивіться, ще раз, буде зараз 3,2. Потім вона в другому півріччі цього року трохи розвернеться, буде складати 8 на кінець року, близько 8 за прогнозами Національного банку. До речі, чи вона може бути менше? Може. Бо прогнози, зазвичай, вони оновлюються раз у квартали. На ці прогнози дуже багато інших чинників впливає. І потім вона почне зменшуватися, і вже на кінець наступного року вона буде складати близько 5%. Дякуємо вам, пане Василю. З нами був Василь Фурман, доктор економічних наук. Спасибі вам. А ми поговоримо про те, що відбулося уже рік тому. Трапилася страшна техногенна катастрофа, рукотворна, теракт, про який маємо пам'ятати ми, наслідки якого будемо відчувати ми ще довго, і про який також мають пам'ятати наші міжнародні партнери і весь цивілізований світ, тому що ми не маємо дати про це забути. Адже внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС в Україні знищено майже 10 тисяч гектарів водно-болотних угідь міжнародного значення, які охороняються Рамсарською конвенцією. Про це повідомили в Міністерстві захисту довкілля і природних ресурсів. Окупаційні війська продовжують екоцид цінних територій, обстрілюють і обладнують там позиції, знищуючи флору та фауну. Сьогодні у зоні ризику перебувають 600 тисяч гектарів водно-болотних угідь. Екологи та посадовці наразі рахують збитки, які спричинила війна, і можливість відновлення природи. Воєнний злочин на Херсонщині росіяни вчинили в ніч на 6 червня 2023 року. Греблю Каховської гідроелектростанції замінували і підірвали. Хвиля води затопила десятки населених пунктів. 80 опинилися під загрозою повені. Загинули сотні людей, зокрема в окупованих селах і містечках, де агресори не рятували населення. Чи не найбільше постраждало місто Олешки на Херсонщині? Каховське водосховище, яке вміщувало 18 кубічних кілометрів води, просто зникло. Сума прямих збитків, спричинених підривом Каховської ГЕС, на сьогодні оцінюється щонайменше в 2 мільярди доларів. Це втрати житлово-комунального сектору, енергетики, сільського господарства, транспорту, екології та промисловості. Детальніше про те, що же відбулося, ми поговоримо із нашими експертами трохи які згодом. Які долучаться буквально за кілька хвилин, а поки... А я, як зараз пам'ятаю Каховську ГЕС, я до останнього не вірив, що це може відбутися. От у мене запитувалися, знаєш, і в особистих розмовах і друзі, і експерти, з котрими я спілкувався, і я заперечував, що цього не може бути, росіяни на таке не підуть. Помилився. І відтоді я вже нічого не заперечую. Ти помилився, більше того, відтоді росіяни атакували ще не одну гідроелектростанцію, і це не єдиний теракт і жахливий злочин, який наш віроломний ворог вчинив на території України. Але оця ситуація саме, коли це все відбулося рік тому, насправді було складно повірити, тому що здавалося, що дійсно це все неможливо, і це відбувалося ніби в кіно, і хотілося насправді зрозуміти, що буде далі. Виглядало все дуже загрозливо, але ми бачимо, що Україна, вона вистояла, вона навчилася жити із цим, без цієї ГЕС. Ми врятували людей, ми їх розселили на Херсонщині і в Миколаївщині. І тут, власне, ми бачимо, що навіть і природа починає брати своє, про це ми також зможемо поговорити детальніше. Так, про людей те, ми врятували, зараз... однак після цього прориву Каховської ГЕС знищені були і багато українських культурних пам'яток, зокрема із наївного мистецтва. Були затоплені будинки українських... Будинки музеї були затоплені, і так само постраждали і люди, які зберігали у себе і приватні колекції. Але справа в тім, що зараз вже ведеться дискусія, що варто, чи відбудовувати ГЕС, чи дати можливість, як я вже зазначала, природі взяти своє і зробити там якийсь прямо такий зелений хаб на місці зеленого лугу.
допомогу. Ну, слухай, про це, я думаю, ми зможемо далі подискутувати, тому що у нас буде така дуже різноманітна розмова і з представниками екологічної сфери, і з енергетичної, і зможемо також почути і місцеву владу, я сподіваюся. Тому давай зараз почнемо з енергетичної частини того, що відбулося після руйнування, після теракту на Каховський ГЕС, тому що до нашого ефіру долучається Володимир Омельченко, це директор енергетичних програм Центру Разумкова. Вітаємо вас в нашому ефірі. Отже, також. Рік після підриву греблі Каховської ГЕС Російською Федерацією Україна вже оговталась, можна сказати, за цей рік від цього шокуючого теракту. Тому давайте поговоримо за результатами. Що втратила українська енергетика внаслідок катастрофи на Каховській ГЕС? І як руйнування цієї дамби воно вплинуло на українську енергосистему? Адже, наскільки я розумію, сама ГЕС вона вже на той час була відключена від України. Ну да, вона не працювала з кінця 22-го року, оскільки була під окупацією. І окупанти, по суті, припинили її використання. Ну, як об'єкта, енергетичного об'єкта. Що втратила? Ну, Україна за потужністю, Каховська ГЕС в Україні за потужністю була п'ята. Значить, її потужність складала близько 330 мегаватт. В принципі, це не так багато, але не так мало, враховуючи те, що все ж таки гідроелектростанції у нас виконують балансуючу функцію. І тому, коли необхідно чітко змінити значить, потужність в залежності від зростання там, чи зниження попиту на електричну енергію, цього не можуть зробити, наприклад, атомні станції. Оскільки вони працюють в базовому режимі. А от гідроелектростанції, вони можуть достатньо швидко реагувати на зміни в попиті на електричну енергію. Це великий дуже плюс гідроелектростанцій. Тому дійсно втрата цієї електростанції, вона, ну, якщо можна сказати, не критичний, безумовно, вплив мала, але все ж таки певний негативний вплив ще в умовах і так великого дефіциту електричної енергії, то нам би, якщо б вона працювала, ця електростанція на сьогодні дуже-дуже б знадобилася. І у разі б її роботи українці мали б набагато менш тривалі графіки погодинних відключень. Ну ось я вже в стовпчик підрахував, скільки би дала робота цієї електростанції, ми б змогли відмовитися від 20% імпорту, приблизно 20% того, що імпортуємо, могли б виробляти власною ось цією станцією. Ви, як фахівець із енергетики, як оцінюєте, чи варто відбудовувати цей об'єкт, чи варто зосередитися на інших гідроелектростанціях України? Ну, зараз це неможливо зробити. Оскільки... Зараз ні, в майбутньому. Да, ну, в майбутньому, я думаю, що це питання, воно достатньо комплексне. І для того, щоб його вирішити, потрібно створити відповідно велику комісію, не тільки з енергетиків, а й з екологів, там, з економістів, спеціалістів безпеки, соціальної політики, і розглянути всі аспекти можливості реалізації даного проєкту. Оскільки вона, ця електростанція і цей проєкт, вона зачіпає тисячі, сотні тисяч людей і може відобразитись на екології. Ви знаєте, що на місці значить, підтоплення творились великі зараз ліси, вербові ліси, там 200 тисяч гектарів цих лісів, іде відновлення природи, значить, природного ландшафту. Це були великі луга, вони були знакові для українського козацтва, взагалі для української нації. Тому я думаю, що тут треба не тільки енергетичний об'єкт, але з точки зору енергетики, дійсно, мабуть, це треба робити. Ну, як кажу, як енергетик, да? Тобто, що нам було б не зайве абсолютно в умовах, коли буде відновлюватися наша економіка, вона буде потребувати набагато більше енергоресурсів, і гідроелектростанції
вони якраз і забезпечують це. Але це задача, мені здається, багатьох років, оскільки все ж таки відновлення і будівництво даної електростанції займе багато років. І, можливо, на першому етапі слід займатися будівництвом розподільної генерації. Це вітрової, сонячної генерації, генерація, яка працює на біометані. Потім забезпечувати системи накопичення електричної енергії для того, щоб наша енергетична система краще використовувала свій ресурс і використовувала всі можливості балансування. А вже потім можна буде, мабуть, якщо будуть дійсно враховані всі екологічні і соціальні чинники, економічні, тоді, можливо, слід розглянути і відбудову цієї станції, тому що вона дійсно мала певне для енергетики важливе значення. Але на сьогодні я б не ризикнув сказати на 100%, що дійсно це треба робити. Не сказав би на 100%, що вона буде збудована в найближчі там 3 чи 5 років. Можливо, це, якщо і буде вона збудована, то, скоріше за все, це, мабуть, не раніше, ніж через 7-10 років. Пане Володимире, а чи існує альтернатива саме для ГЕС? Як ви ставитесь до ідеї, наприклад, встановити сонячні панелі на території Каховського водосховища? Наскільки це буде ефективним, могло б бути ефективним? Чи могло б це збільшити обсяги генерації, зробити їх достатніми? І взагалі, може ми можемо на цьому місці, на місці Каховського водосховища, в майбутньому зробити якийсь навіть хаб зеленої енергетики або щось на кшталт цього? Ну, дійсно, не тільки сонячно, можна там розглянути можливості будівництва вітрової генерації. Але знов-таки, що цей комплекс гідроспоруд, він грав вже й дуже велику не тільки енергетичну роль, він ще грав роль з точки зору водоканалів і меліорації цих регіонів. Да? Тому тут ще таке питання є. І канали, наприклад, він живив, ну, ця якби вода, яка була пов'язана з цим водосховищем, вона живила Кривий Ріг, наприклад, там канал був Дніпро-Кривий Ріг. Потім живила канал, який йшов на Кримський півострів. Да? Тобто також меліорація розвивалась, і там, якщо б не було цього водосховище, то не було б, мабуть, і в багатьох районах прилеглих аграрного сектору. Тому не знаю. Тобто, в принципі, я не можу сказати, що можна розглядати всі варіанти, в тому числі будівництво сонячних, вітрових електростанцій поблизу цього місця, але для цього потрібно робити дуже серйозні розрахунки. Це питання не одної людини, це, мабуть, потрібно, щоб займалися цілі інститути, і тоді можна після цих розрахунків говорити щось конкретно. На сьогодні це достатньо перспектива віддалена, що стосується відновлення джерел енергії будівництва. Тут, крім цього, як я сказав, ще дуже багато інших аспектів, які потрібно враховувати. У нас із Каховської ГЕС зараз прикра дата, однак є ще одна гідроелектростанція, на якій варто зосередити увагу, це Дніпро-ГЕС. Чи не бачите ви проявів того, що росіяни хочуть створити щось схоже, як і на Каховську? Бо ось, зокрема, вихідними Іван Федоров, голова військової обласної адміністрації Запоріжжя, підтвердив, що були знову удари по ній. Ну, вони вже були не перший раз, і такі удари починалися ще з 22-го року. Тільки в цьому році, наскільки я розумію, що було три нанесено подушних ударів, причому вони з кожним разом становляться все точніше і точніше. Це означає, що Росія закуповує комплектуючі в Китаї, в західних країнах найновіші. І бачите, враження вони дуже точні.
І дійсно вони хочуть зробити, ну не стільки, я думаю, що це не входить в їхні плани зробити якусь величезну катастрофу, а створити передумови великих ризиків, залякати Україну, залякати наше керівництво політичне, щоб потім цим розторговуватися і змушувати Україну до невигідних умов переговорів. Я думаю, що це основна ціль. Саме питання шантажу. Як саме це і стосується Запорізької атомної станції. Так, а в що вони ціляться там у Дніпрогесі? В генерацію? Ви вважаєте, що в гребля в безпеці, що в них немає такої несамовитої думки повторити історію Каховської ГЕС? Ну, я думаю, що дійсно вони машинні зали там розбомбили, це да. Але це створює загрозу для всіх дамб. Тобто може відбутися така ситуація, що вони і не розрахують, і дійсно тоді буде серйозна катастрофа взагалі в цьому регіоні. Але все ж таки, я думаю, скоріше за все, їм це невигідно повністю зруйнувати, вчинити цю катастрофу, а набагато вигідніше тримати ситуацію під великою загрозою і цим шантажувати. Ну, це моя особиста думка. Росія взагалі почала систематично нищити об'єкти гідроенергетики. І після Каховської ГЕС постраждала вже згадана Дніпрогес. Ще низка станцій потрапили під удари росіян. Пане Володимире, а чи можливо взагалі захистити такий величезний об'єкт, як гідроелектростанція, від ракет та дронів ворога? Чи це можливо зробити тільки, якщо там біля неї десь поставити якусь потужну ППО? Ну, фізично інженерними спорудами неможливо захистити це, тому що я не уявляю розміри цього каркасу, і це буде коштувати, мабуть, захист дорожче, ніж сама електростанція, це недоцільно робити. Що стосується протиповітряної оборони, да, можливо, я думаю, якщо встановити протиповітряну оборону, я думаю, це можливо на якийсь час, знов-таки, не безкінечно, тому що якщо вони будуть обстрілювати системно багато часу, то і протиповітряна оборона не може допомогти тільки на певний термін. Да? Тому я думаю, що в принципі енергетична система, не тільки гідроелектростанції, а взагалі теплові електростанції і інші види генерації, вони не розраховані на те, щоб в них влучали балістичними ракетами, наприклад. Да? Тобто, і жодна енергетична система, як би її не захищали, все рівно вона рано чи пізно буде доведена до критичного стану. Розумієте? Тобто, і ми це бачимо на прикладі України, що з кожним місяцем наша енергетична система стає все гірше і гірше саме під ударами рашистів, і чим більше триває війна, тим більше проблем в енергетиці. Пане Володимире, ми згадали і такий варіант, як відновлення зруйнованої Каховської ГЕС. А скільки взагалі коштує відновити станцію от такого масштабу? Про який порядок цифр йдеться? Це мільярди чи десятки мільярдів? Ну, ви знаєте, що чим відрізняється гідроелектроенергетика від інших видів енергетики? Тим, що на гідроенергетику треба великі першочергові капітальні вклади, дуже великі. Але потім експлуатаційні витрати дуже маленькі, тому що там вона не потребує ж енергоресурсів таких, вона не потребує таких великих постійних ремонтів і так далі. Тому на першому етапі капітальні вкладення в неї можуть бути дуже великі, набагато більші, ніж, наприклад, для сонячної енергетики, ну, такої ж потужності, якщо будувати електростанції, да, там, чи вітрової енергетики. А потім будуть великі переваги саме через низькі капітальні витрати. Ну, знов-таки, на сьогодні ви знаєте, що в Європейському Союзі прийняті відповідні документи, які, в принципі,
значить, говорять про те і стимулюють те, щоб знов-таки повертати річки до їх природнього стану, тобто відмовлятися від гідроелектростанцій. Там вони вже в Європейському Союзі десь 25 тисяч річок вони хочуть повернути, значить, в природній стан. Ну, я не знаю, як ми тут це все буде з нами пов'язано. Ну, знову стоїть дилема, і не просто в природній стан. Через місяць Сена стане, якби, купальною, плавальною річкою у Парижі. Взагалі дивовижна подія. Вперше за 150 чи майже за 200 років там можна буде купатися. Пане Володимире, я вам дякую за участь в нашому ефірі. З нами був Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Долучаємо до нашої розмови Юрія Соболевського, першого заступника голови Херсонської облради. Вітаємо вас, пане Юрію. Справа в тім, що регіон – це, перш за все, це люди. Люди, які живуть, люди, які працюють на землі, яких треба забезпечувати водою. То як зараз живуть люди на Херсонщині після року, після роковин цієї трагічної ситуації на Каховській ГЕС, після теракту на Каховській ГЕС? Чи оговтались вони за рік і чи довго ще Херсонщина буде відчувати наслідки цього теракту? Звичайно, що негативні наслідки є, і розмір шкоди, в тому числі і в першу чергу екологічні шкоди, світ тільки буде рахуватися після деокупації лівобережної частини Херсонщини, тому що ми не можемо казати тільки про шкоду, яка є зафіксована на правобережній частині, яка деокупована, а доступу до лівобережної частини, звичайно, поки що немає. Ну, в першу чергу, знаєте, вже потрібно підкреслити, що негативний сценарій, максимально негативний сценарій, яким міг бути, він, на щастя, його не було. Да? Те, щоб, можливо, були епідемії, те, що експерти казали, і в разі підтоплення худоба могильників, там, де була і Сибірка, могли бути дуже негативні наслідки, на щастя, цього не було. Ну, в першу чергу, там завдяки професіональній реакції з боку відповідних спеціалістів, які безпосередньо вже після цього теракту почали працювати, коли були дуже оперативно визначені місця захоронення тварин загиблих і дезінфекція таких місць, виявлення з гибелів тварин. Це все привело до того, що епідемічна ситуація в нас, вона залишилась контрольованою. Інфекційних хвороб не було зафіксовано, спалахів. Але екологічні наслідки, вони, ну, звичайно, є. Так само, як і є, насправді, і зараз в деяких наших громадах великі проблеми з водопостачанням, тому що рівень води змінений, горизонт водний так само змінився, і, на жаль, не в всіх громадах в нас питна вода, вона відповідала повністю всім вимогам. Як бути от із однією з головною частиною бізнесу всього регіону, з аграріями? Чи подолали ці наслідки аграрії і з якими викликами зараз вони стикаються після руйнації, після цієї катастрофи з Каховською ГЕС? Ну, на жаль, тільки частково, і найбільша проблема в нас буде знов-таки на лівому березі, тому що система зрощення, вона зараз там, звичайно, не працює, тому що рівень води змінений. Аграрії, вони однозначно за те, щоб дамбу відбудовувати, для того, щоб відновлювати роботу всіх цих каналів і зрощення, але зараз, знаєте, є інша думка з боку екологів, які частіше кажуть, що, можливо, Україні потрібно розглянути варіант дій, коли ми відмовимося від відбудови цієї Каховської дамби для того, щоб зберегти первинний той біом, який зараз повернувся частково вже після цього теракту. Це буде дискусія насправді в суспільстві, тому що чудово розуміємо, що і без зрощення на Херсонщині буде зовсім інші показники аграрного сектору. Навіть якщо застосовувати найбільш сучасні технології там і крапельне зрощення, в будь-якому випадку це будуть суттєві зміни.
і гідрогенерація в Каховській ГЕС так само, від неї так само потрібно буде тоді відмовитись. Але щодо екології, ну зараз ми бачимо от на місці Каховської водосховища, як, знаєте, життя перемагає. І зараз там 15 гектарів вже в верби, яка в деяких випадках по 2,5-3 метра, і ці процеси відновлення, вони продовжуються. А відновлення житла, чи вже виплатили всі компенсації, хто того потребував із жителів Правобережжя? Я розумію, що з Лівобережжя там окупована частина, складно збагнути, що відбувається. А от на Правобережжі, чи все отримали, чи досі звертаються люди, що потрібно щось відновити? Оскільки... І вибач, Віталію, давай ще одразу навздогін, чи всіх уже розселили, і чи триває досі відбудова людей тих будинків, які затопило, чи тривають досі відновлювальні роботи в принципі? Щодо відновлених робіт, потрібно розуміти, що в першу чергу постраждали населені пункти, які от поруч з Дніпром безпосередньо. І зараз це є зона активних бойових дій, це населені пункти постійно під обстрілами. І частина з них там практично знищена, але навіть не терактом Каховської ГЕС, а постійним ворожим вогнем. Якщо ми говоримо там про Бериславський район, який постійно кабами обстрілюється, та і в Херсонському районі, на жаль, так само, як і Замис, інші населені пункти, які більшість будівель або їх взагалі вже не існує, або вони суттєво пошкоджені. Щодо виплат компенсацій, це триває ще процес, тому що знов-таки, в нас зона активних бойових дій, і робота комісії з обстеженням, вона там обмежена. Да? Вона була взагалі заборонена, проведення такої роботи. Саме тому є проблема. Ну і, звичайно, зараз ніхто не буде нічого відбудовувати там, де постійно є обстріли. Тобто мова може йти тільки зараз про якісь там компенсації людям для того, щоб підтримати цих людей. Щодо евакуації, то в першу чергу постраждали от перші дні, які були найбільш складна ситуація, то, на мою думку, там на відмінно все це спрацювало. Це завдяки співпраці і військових адміністрацій, і волонтерів. Дуже сильно допомогли волонтери, насправді, як завжди в нас. То не було такого, що когось там залишили. Там зовсім інша ситуація. У нас була на лівому березі, там, де окупаційні війська, вони не те, що і окупаційна адміністрація, не те, що людей не рятували. Вони заважали їх рятувати навіть тим, хто це намагався робити. У нас були випадки, коли вони розстрілювали просто човни, на яких йшли люди знімати людей з дахів підтоплених людей. А були випадки зафіксовані, коли вони вимагали гроші за те, щоб людей допустили. Тобто для російських солдат це був бізнес – допустити людей на човнах для того, щоб вони там допомогли іншим. Тому щодо компенсації і відновлення, це ще тривалий процес, і повноцінна відбудова можлива тільки після зміни безпекової ситуації. Пане Юрію, а ви сам як? От ви кажете, є дискусія щодо того, чи варто відновлювати Каховську ГЕС, чи все ж таки дати можливість природі розвиватися на території Великого Лугу. Чи підтримуєте ви особисто проєкт відновлення Каховської ГЕС? Як ви вважаєте, було б зробити доцільно? І чи зможуть люди без не тільки ГЕС, але й без водосховища комфортно жити і розвивати економіку регіону? Знаєте, за будь-яким сценарієм насправді буде адаптація і щодо і населення, і адаптація бізнесу. Сумнівів немає. Щодо вирішення взагалі цього питання, враховуючи, що вже є у суспільстві дискусія, я вважаю, що ми демократична країна. Тому от тут громадське обговорення було б доцільно з залученням експертів і екологів, і аграрного бізнесу, і енергетиків для того, щоб вирішити якнайкраще вирішити це питання саме для наших, для українців, для нашої країни. Моя особиста думка, нам потрібно буде її відбудовувати. Але це моя особиста думка, тому що це є економіка, а економіка нам потрібна дуже потужна для того, щоб відбудувати країну. По-перше, гідрогенерація, це гідроелектростанції, вони все ж таки потрібні зараз, на мою думку. І так само от система каналів,
яка створена, ну, фактично, якщо не відбудувати Каховське водосховище, дамбу, то ці канали можна просто забувати про цю всю систему зрощення, яка вже була побудована, і так само, ну, це дуже багато зусиль і ресурсів було спрямовано на те, щоб цю історію створити, щоб вона працювала. Тут така ще своєрідна дилема виникає, оскільки нам потрібно буде повертати Крим, і в Крим потрібно постачати воду, а вона постачалася якраз з Каховського водосховища. Ну, до речі, про промислове використання. От Кабінет міністрів, він вирішив долю землі, там же величезні землі відкрилися після того, як зійшла вода, що земля у власність не може передаватися приватно, вона належить Каховському водосховищу. Він, Кабінет міністрів, це заборонив. А розкажіть, будь ласка, ще от детальніше, ви згадували про відтворення Великого Лугу. Це, звичайно, краще показати, але ми зараз так розкажемо, що і дивитися не варто буде. Чи бачили ви це відтворення лісу і що там відбувається? Я бачив. Звичайно, там все обстежити неможливо, тому що більшість ділянок, які там є, вони так само, там є ворожа активність. Ну, це дивовижно, насправді. І, ну, воно надихає. Знаєте, от після того, що там створила російська армія, після ось все це лихо, яке в нас було, і, на жаль, у нас люди загинули після всього цього. Але от те, як природа відновлюється, ну, знаєте, це... Найголовніше, що потрібно, щоб люди не заважали природі робити свою справу. Все інше вона вміє чудово робити, напевно, все ж таки краще, ніж людство. І те, що зараз там же не тільки верба, да, там повністю біом, там як, ну, то, що те, що розповідають екологи, там знов з'являються і тварини, яких там не було там певний час. І так само вони вже кажуть про певні зміни ще і в самому Дніпрі. Так само, ну, там дуже багато вони розповідають, але у них так само зараз дуже такий суттєво обмежений доступ до вивчення всієї цієї історії. Про Дніпро вони кажуть, що в Дніпро знизу, де впадає в море, осетрина підходить, якої давно не було ще із козацьких часів. Через, ну, насправді, так. Да. Насправді так і є. І... Взагалі у нас зараз там значно змінилася екологічна ситуація по Дніпру, тому що вилову риби немає, але, ну, одночасно там постійні вибухи, вони так само вплив певно роблять для біому. Тому зараз їм, ну, як екологи кажуть, у нас унікальна ситуація, яку досліджувати їм дуже цікаво, але дуже складно. Так, пане Юрію, на прикладі цього вербового лісу, який зараз проростає в Каховському водосховищі, ми бачимо, що природа, вона здатна боротися, як і український народ. А, і взагалі територія Великого Лугу в певному сенсі вона ж є сакральним місцем, історичним місцем для України, адже саме тут, як вважалося, колиска Запорізького козацтва. Тому, що стосується розвитку регіону, чи може дослідження і відродження оцього історичного Великого Лугу, звісно, після перемоги, дати позитивний поштовх для розвитку, для привабливості півдня України як туристичного, історичного регіону в майбутньому? Ви праві на 100%. Там вже є випадки, коли знаходять археологічні зараз пам'ятки, різні речі, які мають історичне значення. Я впевнений, що якщо б у нас безпекова ситуація дозволяла, там вже повністю все було б в археологічних дослідженнях, тому що зараз унікальна можливість вивчити ці культурні слої, які там залишились. Звичайно, це був би крутий такий туристичний є ще і якір, да, для нашого регіону, який би приваблював туристів. Ми би дуже хотіли, щоб нас як можна більше людей відвідувало Херсонщину після нашої перемоги. У нас дивовижний край, нам є що показати, про що розказати. А після останніх подій Херсонщини значно збільшилась кількість місць, про яких можна просто, знаєте, вже легенди складати.
І коли говорити про Січі, то Січ не лише Запорізька на Великому Лузі була, а була і Херсонська соя, Олешківська Січ, ось зовсім недалеко. Це росіяни захопили нашу пустелю, а Січ якраз відкривається для українського суспільства і з тим, як пішла вода, що нашим археологам робота і роботи була би тільки безпека і прогнати звідти окупантів. Так, пане Юрію, дякуємо вам за участь в нашому ефірі. З нами був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради. Давай про те, що і хто допомагає нам проганяти окупантів, тому що ми тут нещодавно буквально отримали повідомлення про дуже цікаву допомогу від Швеції, потужний пакет, і що там було. Давай розкажемо трохи детальніше. Вперше в історії незалежної України її збройні сили отримують літак дальнього радіолокаційного виявлення. Він увійшов до нового пакету оборонної допомоги, який Україні надала Швеція. ASC-890 – це двомоторний літак виробництва шведського концерну Saab, над фюзеляжем якого встановлений нерухомий радар прямокутної форми. Він здатний виявляти і відстежувати ворожі літаки, ракети і кораблі на відстані до 400 кілометрів, навіть в умовах сильної радіоелектронної протидії. Швеція надасть Україні один такий борт. Він значно посилить спроможності української авіації та протиповітряної оборони, забезпечить ранні попередження ворожих атак та контроль за перехопленням цілей у координації з літаками F-16, які мають надійти до України уже цього літа. Летючий шведський радар допоможе ефективніше захищати небо від ворожих повітряних ударів. Нагадаємо, Швеція нещодавно оголосила про найбільший наразі пакет військової підтримки України вартістю 1,16 мільярдів євро. І до нашого ефіру долучається Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Що б ми робили без наших експертів, якби вони прямо під час того, як ми розповідаємо інформацію нашим глядачам, нам не підказували. І це насправді підказував, прекрасно. Скільки, ти вже уточнював, хочемо, скільки ми отримуємо. І зараз ми хочемо дещо виправити вище зазначену інформацію, тому що, наскільки я розумію, Швеція надасть два таких борти Україні. Все вірно, пане Анатолію? Так, вірно. Саме два борта надасть Швеція. Але тут треба зазначити, що ці два борти суттєво вплинуть на наші можливості. І суттєво посилюють наші можливості, тому що це збільшить в рази взаємодію авіації за рахунок із наземними системами за рахунок таких бортів. Пане Анатолію, а що це за борт? Що це за літак? На яку відстань він може бачити? Ми побачили, що це там близько 400 кілометрів, якщо я не помиляюся. Але там також є, мабуть, і нюанси якісь там на рівній площині чи в морі. Розкажіть нам трошки більше, і як саме він зможе посилити українське небо? Давайте почнемо з того, що цей літак бачить на відстані до 450 кілометрів, але в залежності від цілі, повітряної цілі, ми кажемо про різні відстані. Якщо ми кажемо, наприклад, про крилату ракету, яка знаходиться там дуже низько, як запускають росіяни, то це близько 150 кілометрів. Якщо ми кажемо про кораблі або більш великі літаки, то це буде близько 350 кілометрів. Тобто, знов-таки, треба не забувати, що цей літак дозволить бачити велику кількість наземних цілей. Це ми кажемо про засоби радіолокаційної системи, тобто це протиповітряна оборона ворога. І це дозволило нам нищити активніше протиповітряну оборону за рахунок засобів, які є на цьому літаку. Тому що цей літак не тільки дальньо-радіолокаційне виявлення, ще й літак є засоби радіоелектронної розвідки, які допомагаємо більш якісно відпрацьовувати по тому, які цілі наземні безпосередньо знаходяться. Ну і, звісно, цей літак доволі такий стійкий до засобів радіоелектронної боротьби. Тому росіян буде складно осліпити його або зменшити спроможність його роботи. Розкажіть, будь ласка, хто може користуватися, тобто використовувати цей літак? Я так розумію, що це супервисокотехнологічна летюча машина, і відповідний персонал теж має бути навчений ним користуватися. Чи українські фахівці навчені? І в такому разі про які терміни постачання йдеться? Чи вони з'являться синхронно із F-16? Чи, можливо, і пораніше? Здається, відповідь ми з тобою почуємо трошечки згодом, коли зможемо повернути пана Анатолія до нашого ефіру. Взагалі, коли я прочитала інформацію про цей шведський літак, одразу виникали якісь асоціації з цим російським А-50, так, літаком дальньорозвідувального... Тут
Дерело те, що так, Україна поцілювала і вражала. І пам'ятаєш, вони говорили про те, що їх там неможливо збити, що вони взагалі, ну, їх неможливо ніяк вразити, тим не менше. Я думаю, що ми з Анатолієм ще порівняємо, чи літак ліпший, шведський, здається, чи... Я вже навіть знаю відповідь, тому що принаймні два із російських А-50, вони, ну, так би мовити, отрицательно взлетіли після того, як їх вразили наші сили оборони і ну... Взагалі, все те, що говорять наші вороги про свої зразки техніки, про свої там літаки, свої гармати, зазвичай це все треба поділити на 60. І українські сили оборони доводять, що не так просто російському ворогу протистояти нашим захисникам. Ми все одно знаходимо можливість їх нищити. Крім того, нібито унікальна історія, що Україна отримає такі літаки, котрих не було в історії, але я знаю, йшов і ложку дьогтю серед українських обговорень. Так, були такі, які проти того, щоб або обурилися, оскільки нібито завод Антонов має власні напрацювання і мала би Україна зробити сама такі літаки, а не очікувати їх від Швеції. Ну, тобто, в кожній темі українці здатні знайти певне непорозуміння або знайти тему до дискусії. Ні, я думаю, і конфліктності. Я думаю, що це не про те, що українці там здатні шукати якусь, вибачте, зраду, да, в будь-якій хорошій новині. Ні, це не так. Я думаю, що українці просто здатні критично мислити, і ми з тобою тут у цій студії працюємо для того, щоб допомагати їм розбиратися, щоб говорити із фаховими експертами, повідомляти їм головну інформацію, найцікавішу з тієї, яка є у всьому цьому інформаційному об'ємі. І навіть, як то кажуть, деколи... глянути на події з різних сторін. Не і з одного боку, а навіть із такого критичного. Так, виправити, скільки насправді літаків передає нам Швеція. Тому що, ну, інформація, вона змінюється постійно. І це чудово, тому що два літаки явно краще, ніж один. Так, і важливо ще, ми очікуємо, поки до нашого ефіру доєднається Анатолій Храпчинський, про застосування. Чи можливо їх застосовувати, або настільки ефективно їх буде застосовувати і без F-16, котрі Україна чекає, чи до, чи 95, чи понад сотню, поки не збагненно. Чи як він послужить українському війську і без F-16? Чи він послужить для радянських модернізованих літаків, котрі ми використовуємо? Ось, схоже, вже приєднався до нас Анатолій Храпчинський, повернувся в ефір. Анатолію, розкажіть, будь ласка, от на чому ми зараз розмірковували, чи є корисними, чи будуть корисними ці літаки без F-16, або яким чином вони стануть корисними ще до постачання F-16 нашому війську? Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про ці літаки, скоріш за все, ми отримаємо її після того, як ми вже будемо мати F-16. Але треба не забувати, що ці літаки можуть працювати із наземними системами протиповітряної оборони і можуть давати цілі вказівки навіть системам, які запускають такі ракети, як «Атакамс». Тому це командний пункт літаючий, який дає повну картину театру бойових дій на землі і допомагає, так би мовити, військовим, давайте називаємо це простою мовою, це очі в небі, які дозволяють нашим військовим більш якісно бачити ворожу техніку і ворожу авіацію. І ще перед тим, як ви зникали, я у вас запитувався про рівень фахівців. Які фахівці, українські фахівці, такими літаками керують? Чи довго потрібно готувати, чи в нас є люди, які на цьому знаються і здатні і самим літаком керувати, і безпосередньо його обладнанням? Якщо ми кажемо про пілотів безпосередньо, то пілотів у нас досить, тому що це цивільний літак, і у нас є підготовлені пілоти на такі борти. Якщо ми кажемо про офіцерів бойового управління, то я навожу приклад, що наші офіцери, які навчалися на системи на кшталт Петріот або там Ірісті, або Самті, тобто ми кажемо про те, що такі фахівці навчалися найбільше 4 місяців. Тому, в принципі, рівень підготовки близько 4 місяців займе для того, щоб там офіцери бойового управління могли вже працювати на цих літаках. А чим цей шведський літак відрізняється від російського А-50? Я так розумію, що він більш сучасний. Чим він відрізняється по функціоналу? Розкажіть нам детальніше, чим він круче? Ну, він, по-перше, давайте почнемо з того, що цей літак 97-го року був модернізований, дещо модернізований в 2012 році. Це вважається новий? Так.
Це вважається новий. І ми кажемо про те, що, наприклад, засоби цього літака дозволяють найефективніше працювати за рахунок тих радіолокаційних систем, які знаходяться на літаку. Тому що російські літаки, як ми бачимо, не бачили більшості наших ракет, тому зловили, як то кажуть, їх собі під брюхо. Тому насправді, якщо ми кажемо про ці літаки, по-перше, вони мають взаємодію з літаками F-16, тобто поєднані протоколом, який дозволяє їм обмінюватися інформацією. Вони можуть бути поєднані з більшістю систем наземними. І тут є комплексне рішення. Тому що, якщо пригадати, наприклад, пропагандистські такі сюжети, коли вони пояснювали всьому світу, що вони буцімто навчилися, поєднали С-500 з літаками А-50. Там вони змогли там допомагати А-50 наводити більш якісну ракету. Тобто вони всьому світу постійно, так би мовити, доказували, що вони дуже гарні ці літаки. Але тут слід зазначити, що ці саме шведські САБи, вони працюють вже в парі, в комплексі з літаками F-16, поєднані протоколами зв'язку і дозволяють робити, тобто закривати комплексне рішення. Тобто піднімається в повітря разом із кількома літаками F-16. Отак, щоб прям просто пояснити. І винищувачі... Давайте просто пояснимо. Так, і винищувачі, вони, типу, одночасно прикривають і цей літак, щоб його захищати, і він допомагає їм наводити, щоб вони могли вразити ціль? Є авіаційна група, яка захищає ці літаки. Тобто два літака, наприклад, F-16, прикривають безпосередньо літак дальнього радіолокаційного виявлення. Цей літак додатково дає в цілі вказівки іншим літакам, які працюють по бойових задачах. Там, наприклад, знищення ворожої техніки там на території Ростовської області, або знищення ворожої техніки на території там Білгородської області. І виявлення, і знищення, тобто підсвітка цілі і сповіщення там. Там знаходяться, наприклад, там російські системи С-300. З точними даними, куди треба запустити ракети, наприклад, літаками F-16. І все це працює в комплексі. І за рахунок цього, наприклад, F-16 получають достовірну інформацію і точні дані, куди саме їм треба стріляти. Пане Анатолію, ми вже поговорили про два літаки від Швеції таких. А скільки їх нам потрібно, щоб закрити наші там першочергові потреби на прикордонні, скажімо? І у кого ще в Європі є такі борти, в кого ми їх можемо попросити, хто готовий нам би був їх надати, як ви вважаєте? Ну, почнемо з того, що у Швеції є три літаки такого типу. Двох літаків для першого часу, якщо ми кажемо про той театр бойових дій, який зараз відбувається, буде достатньо для того, щоб закривати нагальні питання. Тут слід зазначити, що більш ефективне використання цих літаків буде безпосередньо, наприклад, по території Російської Федерації або по території тимчасово окупованої України. Тому що за рахунок можливості цих літаків, вони більш активно будуть використовуватися для цілевказівок по саме території Російської Федерації. Якщо ми кажемо, наприклад, про ті країни, які можуть надати такі літаки, давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про літаки дальньої радіолокаційної виявлення, кожна країна може собі дозволити наявність таких літаків. А скільки він коштує? І, наприклад, я не буду там... Дивіться, у мене є ставлення стосовно собівартості, наприклад, будь-якої зброї. Я рахую, що це неефективне питання, тому що треба казати більше про, так би мовити, наскільки цей корисний літак. Тому що його вартість не зрівняна ніщо, наприклад, якщо ми кажемо про те, що він зможе захистити суттєво прикордоння Харківської і Сумської області від можливих атак з боку Російської Федерації. Тому ефективність цього літака дозволить нам вирішити набагато більше питань. І знов-таки, якщо ми кажемо про роботу його в комплексі з F-16, то звісно, що звісно, всіх цікавить ціна. Але я хочу зазначити ще раз, що головна задача зараз – це ефективність. І за рахунок ефективності ми можемо подолати ворога. Тому що ворог, наприклад, випускає дуже велику кількість озброєння, але воно малоефективне. Воно ефективне тільки за рахунок кількості. У нас є два літака, які набагато ефективніші, ніж велика кількість радіолокаційних систем наземних і повітряних, які були у Росії. Ну, взагалі-то на питання 2 це багато чи мало. Росія ж, виправте мене, якщо я неправильно зазначаю, коли використовувала А-50, який літав біля українського Маріуполя, от на півдні, вона використовувала один літак. Правильно? Там не декілька бортів літало. А вони здіймали саме один. А Україна має, матиме
два від Швеції такого типу. І одразу ж... Так, чи правильно я все вказав? Що Росія застосовувала один літак А-50 такого типу, а два для України це цілком достатньо, навіть для використання по черзі. Звісно, що до використання по черзі, але давайте не забувати, що, наприклад, ці два літаки під час повітряних тривог, під час масованих обстрілів з боку Російської Федерації будуть підійматися в небо, будуть патрулювати повітряний простір і допомагати F-16, наприклад, працювати вже по цих ракетах, по цих шахедах, по будь-яких повітряних цілях, які будуть намагатися влетіти на територію України. В чому принципова різниця російської машини А-50 від цих Саабів? Ну, давайте почнемо з того, що зовнішня антена, яка знаходиться, оглядова РЛС, наприклад, на Саабі, це одностороння РЛС, яка на дві сторони розположена, і то вона бачить з кутом близько 120 градусів. Але вона так має певні мертві зони, але за рахунок того, що маневрений літак, він може закривати повністю там в радіусі 450 кілометрів, повністю оглядати все, що знаходиться навколо нього. І про саме значення, що хотів би уточнити, цієї події для української авіації, для української військової авіації. Оскільки я в мережі зустрічав думку, я думаю, що вам теж краєм ока вона траплялася, про те, що Україна могла би раніше і залучити на працювання завода Антонова, і що там нібито в Гостомелі якийсь стояв літак от такого класу, який Україна ніколи не задіювала. Чи це все інсинуації і просто балаканина із соцмереж? Ну, давайте почнемо з того, що командних літаків в Україні були командні літаки, які ми могли давати цільовказівки. А щодо дальнього релокаційного виявлення літаків, яких не було в Україні. Якщо ми кажемо, наприклад, про літаки, які могли би робити радіоелектронну розвідку, то такі були літаки в Україні, але, звісно, це були спадок від Радянського Союзу, який з часом вже застарів і треба було модернізувати, треба було змінювати. Я думаю, що в Україні є зараз можливість більш ефективно працювати по іншим напрямкам високотехнологічної зброї. І за рахунок того, що ми, наприклад, суттєво покращили наші можливості в засобах безпілотних систем, ми можемо казати про те, що ми можемо нашим партнерам запропонувати інше рішення, а вони нам будуть пропонувати от такі рішення на кшталт Саабівське ДРО і або літаків F-16. Тобто це взаємовигідна обмін буде інформацією, можливостями серед України і західними партнерами. Розкажіть, будь ласка, чи зустрічалося вам серед професійного співтовариства, можливо, зі сторони ворога, їхня реакція? Як ось ці славно або горе звісні їхні телеграм-експерти, фахівці, льотчики сприйняли цю новину українську про те, що українське військо здобуде такого літака? І що там в Росії як відреагували? Чи не назвали це знову червоними лініями? Ну, червоні лінії ми давно пройшли. Давайте почнемо з того, що, в принципі, росіяни називають ці літаки всевидяще ока Стокгольма. Тому це суттєво вплинуло на психологічний стан будь-якого пілота, який зараз підіймається на російському літаку з задачею по нанесенню ударів по території України. Тому що він розуміє, що з часом, коли з'являться ці літаки, коли з'являться F-16, то йому буде дуже складно підлітати на відстань близько до 100 кілометрів до кордонів України. Що ж, тоді ми будемо чекати з задоволенням початку роботи цих бортів, які допоможуть нам захистити нашу територію. Але, пане Анатолію, ще до вас буде питання з приводу Швеції таке, чому вони призупинили виконання плану із передачі Україні винищувачів «Гріпен», тому що все ж таки вирішили зосередитись саме на F-16. Це складно на двох видах винищувачів одночасно тренувати людей і запроваджувати дві системи одночасно. В цьому проблема. Давайте, ну, насправді ми кажемо про те, що вони не відмовили нам в передачі цих винищувачів, а просто відтермінували дату передачі. Насправді, тут важливо не зміщувати фокус при підготовці наших пілотів, тому що ми отримуємо зараз літаки F-16, ми отримуємо системи, такі як от цей ДРЛО, які дозволить нам працювати більш якісно в повітряному просторі. Тому зараз головна задача саме ефективного виконання бойових задач, які стоять перед силами оборони України. І, наприклад, отримувати зараз ще новий літак, отримувати, перетворювати певну інфраструктуру, навчати пілотів, це займе більше часу. Тому зараз головна задача – це
ефективне відпрацювання по ворожих цілях, і за рахунок отримання таких літаків, за рахунок дозволу, який ми останнім часом отримали щодо, наприклад, дозволу на по нанесенню ударів по території Російської Федерації, зараз головна задача це наша суттєвий удар по території Російської Федерації для того, щоб знекровити лінію фронту за рахунок розриву логістики. І це за рахунок таких літаків, як F-16, і таких, як САП, дальнього радіолокаційного виявлення, ми можемо казати, що ми можемо ефективно зробити. Тому я думаю, що наші західні партнери, а саме Швеція, відтермінували передачу, тому що більш важливо було передати навіть ці літаки дальнього радіолокаційного виявлення. От, до речі, щодо дозволу вражати цілі на території Російської Федерації, є певні обмеження, але у нас немає жодних обмежень щодо використання систем ППО, і нам дали зрозуміти, що ми ними можемо збивати російські літаки на території Росії. Як ви вважаєте, чи зменшиться зараз оця інтенсивність атаки КАБами прикордоння, і взагалі, можливо, ми найближчим часом маємо шанс побачити черговий сушкопад, на що дуже розраховую я, наприклад? Ну, насправді ми кажемо про те, що ми невдовзі побачимо цей сушкопад, тому що після дозволу використання засобів західного озброєння і систем протиповітряної оборони зараз суттєво буде ускладнена робота ворожої авіації. Зрозуміло, що вони будуть відтягуватися трохи далі. Але це в будь-якому випадку не допоможе їм, тому що якщо ми кажемо про засоби західної техніки, то тут треба не забувати, що, наприклад, Нідерланди запропонували, не дозволили навіть використовувати літаки над територією Російської Федерації. Тобто ми кажемо про те, що от ви нещодавно бачили знищення російських систем протиповітряної оборони на прикордоні. Тобто це відкритий шлях для нашої авіації, для того, щоб залітати глибше на територію Російської Федерації і вибивати важливі об'єкти, які, так би мовити, постачають, дають можливість росіянам наносити ракетні або бомбові удари по прикордоні або по прифронтової лінії. Ви згадали про інфраструктуру. Чи потрібно для ось цих літаків ASC-890 щось особливе з інфраструктури, ну крім захисної інфраструктури на аеропортах? Чи вони створені на базі СААБа і здатні злітати навіть із найдрібнішого українського литовища чи аеродрому? Ну, у Україні достатньо аеродромів для того, щоб приймати такі літаки. І знов-таки ми кажемо про те, що інфраструктура – це здебільшого інженерний склад, який буде обслуговувати ці літаки. Але тут слід зазначити, що цей інженерний состав теж у нас є, тому що у нас є низка авіакомпаній, які використовують такі літаки. І я думаю, що не буде проблеми, наприклад, тим, хто може долучитися до лав Збройних сил України і допомагати, наприклад, підготовувати ці літаки. Тому, знов-таки, якщо ми кажемо про інфраструктуру, інфраструктура практично готова. Тут питання безпосередньо в офіцерах бойового управління, ну і передачі самих літаків і імплементації їх вже в класі роботи з літаками F-16. Тому що, наприклад, взаємодія між літаком F-16 і цим літаком буде треба проходити певне вправи для наших пілотів, для того, щоб вони навчилися гарно відпрацьовувати разом з цим літаком будь-які бойові задачі. Дякуємо вам. Чекаємо якомога найшвидше і ASC-890 і F-16, про котрих ми говоримо вже з кінця минулого року предметно. І вас, пане Анатолію, чекаємо у цій студії, щоб обговорити усе це. З нами був Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Дякуємо вам. А також подякуємо нашим глядачам, які протягом цих годин, Віталію, були разом із нами. Перепрошую. Спасибі вам. Для вас працювали Яся Лепка та Віталій Школьний. Побачимось.